Доброго дня, шановні телеглядачі. ЮА Крим розпочинає спецпроект, присвячений конференції Курултаю кримськотатарського народу. З вами в студії я, ведуча Лариса Волошина, мені допомагає Осман Пашаєв. Ми будемо говорити про цілий день саме про цю подію. Треба сказати, що сьогодні, 12 листопада, в Києві відбудеться конференція делегатів Курултаю кримськотатарського народу 6-го скликання. Це визначна подія для всього Криму. І серед питань, які пропонуються розглянути на цій конференції, це прийняття постанови про реалізацію кримськотатарським народом права на самовизначення на своїй історичній території в Криму. І тут, Осман, у мене до тебе питання. А от що можуть таке визначити делегати цієї конференції, якщо насправді рішення залежить все ж таки від президента і Верховної Ради? Ну, нам насамперед треба казати глядачам, бо ЮА Крим показує і по всіх теренах України, і на супутнику, що таке Курултай, бо не всі мають і зобов'язані це знати. Курултай – це з'їзд кримськотатарського народу, який обраний всім кримськотатарським народом, єдиний легітимний орган, який представляє народ в світі. І треба сказати, що це перший склад Курултаю, який 13-го року був обраний на прямих виборах, в якому брали участь більше половини кримськотатарського народу. Тобто з тих 180 тисяч кримських татар-виборців, понад 95 тисяч, десь 52-55% брали участь у виборах. Тобто іншого такого легітимного органу неможливо скласти ані громадськими організаціями, ані іншим чином. Після 2014 року Курултай не міг збиратися, а меджліс, який обраний Курултаєм, це, можна сказати, представницько-виконавчий орган Курултаю, був взагалі окупаційним судом і далі підтверджений Московським судом, визнаний як екстремістська організація, тому всі люди, які дотичні до меджлісу, вони під цією екстремістською статтею і можливістю під загрозою. Тому те, що відбувається зараз вперше за ці роки окупації, і відбувається в Києві, і це вперше в історії кримських татар поза Кримом відбуваються збори делегатів, називається конференцією, тому що конференція передбачає, що будь-яка кількість делегатів Курултаю може скласти просто конференцію, на якій можуть ділитися думками. Але рішення може ухвалювати Курултай. І є положення про цей Курултай, яке не передбачало таких речей, як окупації, форс-мажор. І для того, щоб він був повноважним, треба, щоб з 250 делегатів було 2/3, 166 делегатів. Тоді це вважається Курултаєм. І от як зібрати ці 166, щоб прийняти рішення? Я хочу тут зазначити, що жоден з організаторів не намагався говорити, що збирається Курултай. І навіть ми бачимо на банерах, всюди написано «конференція». Ніхто не брав таких гарантій, але що буде відбуватися ніхто не знає, сценарію немає. Ми знаємо, що ми нічого не знаємо. Ми знаємо, що нічого не знаємо. Ми знаємо, що наш кореспондент повідомив, що на 9:25 було вже 50 делегатів. Да? Ми знаємо, що самі організатори казали, що він буде проведений, якщо навіть 20 зберуться. Зараз 50. Скільки буде на 10-ту годину і скільки зареєструється, невідомо. Тобто, в принципі, організатори не знають навіть, хто приїде і яка кількість буде людей в залі присутня. Слухайте, можливо, це виглядає, що Курултай – це як кримських татар, це як там монгольські хурали або ще щось. Це фактично, давайте казати відверто, національний парламент кримських татар. Це як Верховна Рада. Його вибори відбувалися за не партійними списками, а за списками громадських організацій. Бо нема партії, у нас партії всеукраїнські, да? І це були конкуруючі між собою, понад 40 організацій брали участь в Курултаї. Жодна не мала більшість, навіть ту, яку вів голова меджлісу, який був потім обраний головою меджлісу Ріфат Чубаров, навіть його сила, Міліхак, яка відома, вона з Мустафа Джемілєвим, вони завжди йшли під цією силою, вони не мали більшості. Окрім того, була сила Ленура Ислямова, Куреш, саме вона допомогла 2013-го своїми голосами обрати Ріфата Чубарова головою меджлісу. В кожної цієї сили, яка представлена, є свої негаразди. Так, невеличка кількість, навіть не третина, трошки менше, там до 10-15%, але із делегатів Курултаю були люди, які почали співпрацювати з окупаційною владою. І ми знаємо, що навіть голова з одного з списків, конкурент Чубарова на цих виборах, головний конкурент, який бачив себе головою меджлісу кримських татар, Ремзі Ільясов, він очолював список «Адалет», справедливість, це такий список справедливості. Його сила, вона залишилася в Курултаї, вона залишилася з Україною, а сам він пішов співпрацювати з окупаційною владою. Тому
Хто може зібрати? Це все відбувається в тих умовах, і ми маємо розуміти, в тих умовах окупації і фактичної війни це відбувалося дуже кулуарно. І що вдалося організаторам, ми зараз це побачимо. Але от ті рішення, все ж таки, конференція має прийняти якісь рішення. Бо це вкрай важливо, те, що зараз ми маємо розуміти, що окупація Криму, вона призвела до певної, все ж таки, до певної перетурбації і в українській свідомості. Нещодавно були опубліковані дані соцопитувань, і половина українців, ну, більшість українців, трошки більше половини, взагалі вважають, що Крим має бути кримсько-татарською автономією. Тобто до окупації це питання взагалі не поставало в свідомості українців. Це вже якийсь шалений результат, бо ми пам'ятаємо опитування, яке торік проводилося на замовлення Міністерства інформаційної політики, і ми бачили зовсім інші цифри. Там, насправді, там було цікаво поставлене питання в тому соцопитуванні. Так. Там було, там, в принципі... Але, кажу, бо ми один одного розуміємо, глядач не розуміє. В тому опитуванні тверде, так, автономія, казали 15% громадян України, але ми бачили, як поставлені були запитання і розуміли, що більшість, кого опитували, вони навіть не розуміли, про що йдеться мова. Тобто 60% визнають права кримських татар, але вони не знають, політичні, культурні і решта, але як тільки мова йде про автономію, а це травматичне слово, ми знаємо, хто в цій країні використовував слово автономія для того, щоб розшматовувати цю країну. З 2004 року це слово використовували деякі політики, які потім втекли в Росію, які привели до цих кривавих подій 2014 року. Тому саме навіть слово, сама семантика його травматична для українського суспільства. Безумовно, але є і інша ситуація. У нас, насправді, те соцопитування, про яке ти вже сказав, минулорічне, яке інформполітики проводило, там дуже цікаво, там з нього виходить, що українці, в принципі, не проти, але вони не знають, що це. І от слово автономія, безумовно, воно лякає українців, але послухай, є, наприклад, сьогодні ми бачимо масовану, фактично, пропагандистську атаку, інформаційну атаку стосовно, будемо чесні, будемо відверті, автономії Донецької і Луганської області, бо це автономія, те, що називається особливим статусом. І ми не бачимо таких самих рухів стосовно інформування українців, всіх українців, що таке права кримсько-татарського народу, чому це потрібно Україні. Тобто мене це дуже, знаєш, мене це дуже лякає. Чому я хочу спитати тебе, на твій погляд, як оця невизначеність української влади, після того, як було проголошено, що буде автономія, що президент буде форсувати це рішення, і після того, як ми 4 роки бачимо зволікання, як це вплинуло, наприклад, на можливість або неможливість зібрання 160 делегатів? Складно ти намагаєш пов'язати між собою ці два запитання. Давай я буду ухилятися тут від прямої відповіді і скажу так. Самі повноваження делегатів Курултаю, вони закінчуються саме в листопаді, не в кінці року, а в листопаді 2018 року, бо вони присягнулися перед кримськотатарським народом, ці делегати, після виборів вересневих в листопаді 2013 року. Таким чином, по-перше, постає питання подальшої легітимності Меджлісу і подальшої легітимності голови Меджлісу Рефата Чубарова. Ми розуміємо в тих умовах, що сам Курултай може собі дозволити в умовах війни і форс-мажору. Це чимало раз було в історії, коли уряди їхали у вигнання, представницькі органи. Курултай як обраний, єдиний легітимний обраний, за виборами якого могли слідкувати або всі громадські організації тоді, вони можуть продовжити свої повноваження в цих умовах. І далі, але для цього він має зібратися. Для цього він має зібратися. Давай скажемо так, що навіть те, що зібралося, на цю хвилину мені підказують, зібралося 90 делегатів Курултаю. 90 делегатів – це вже 35%, це вже велика кількість, це вже досить буде представницька конференція. 90 делегатів Курултаю – це за регламентом, це більше однієї третини. Мають право вимагати переобрання і обрання голови Меджлісу. Тут питання постає, чи 90 делегатів або третина навряд чи може продовжити повноваження всього Курултаю. Але все ж таки зважаємо на умови, в яких він відбувається, і чекаємо далі, бо ми бачимо по картинці, що досі
Я не знаю, чи бачать її глядачі. В зал заходять люди. Це відбувається в Києві. Це делегати Національного з'їзду кримськотатарського народу Курултаю, які проводять конференцію, бо поки не можна називати його Курултаєм. Якщо раптом набереться 166 людей, це буде Курултай кримськотатарського народу. Тому мене цікавить, от насправді приїхати. Це фактично людина там в Криму в окупованому сама зараз визначається, щоб визначалася, їхати чи не їхати. Це насправді ризиковано. Ми це дуже розуміємо. ризиковано. А тут ми бачимо, пробачте, хороводи навколо питання прав кримськотатарського народу і ця невизначеність української влади після того, як 4 роки тому було питання людини, вона сидить і думає, а на що я поїду? Для чого я поїду? От за чого я буду ризикувати? Тобто мені важливо, Лариса, розуміти, це що... питання протирічить вашим, я знаю, поглядам про служіння. Да? А служіння, а делегати Курултаю, їх ніхто не примушував обиратися в національний з'їзд. Їхня справа служіння кримськотатарському народу. Курултай – це традиція. Курултай – це, знову-таки повторюю, не тільки тюрксько-монгольська традиція. З 1917 року це парламентська традиція. Це демократична Вона традиція, перервалася, але з 91-го року, ще до оголошення незалежної України, це було влітку 91-го року, зібрався другий Курултай. Дуже демократично обирався склад меджлісу, дуже демократично обирався голова меджлісу. Я вам скажу, наприклад, що коли обирався склад меджлісу 91-го року, голова меджлісу, який 4 терміни поспіль був, Мустафа Джемілєв, він набрав лише 3-е місце. Наприклад, це рейтингове голосування відбувається, тобто визначаються 33 члени меджлісу рейтинговим голосуванням. А на першому був Чубаров, якщо не помиляюся, на другому був Валерій Возгрін, тобто, скажімо, друг кримськотатарського народу, історик, який написав історію. Якщо не помиляюся, він був другим. Це було 91-го року. І так, традиція... І це треба теж пояснити нашим глядачам, що Курултай обирають кримськотатарський народ і члени родин, тобто з незалежності від етнічного походження. Тобто це треба розуміти, що це не суто такі, якісь те, що ми говоримо, монгольські хурал, хурал. Тобто це, в принципі, дуже демократичне обрання. І фактично, нам про це зараз важко говорити, бо це дискусія всередині кримських татар. Взагалі, його можуть обирати всі люди, які вважають себе кримськими татарами. І якщо ти, Лариса Волошина, визначаєш себе як кримською татаркою і володієш кримсько-татарською мовою, тебе не може кримсько-татарський народ позбавити можливості бути кримською татаркою. Тобто треба знати мову, що ще треба? Треба бути причетними до народу, відчувати, що це частина цієї групи, національно, такої політичної і громадянської групи, і знати мову. Знаєш, от мені дуже насправді прикро, що от ми бачимо, насправді, оця теорія моя служіння, як ти говориш, це в принципі це призначення людини, яка вважає себе дотичною до народу, вона має служити цьому народу, особливо в таких тяжких умовах. І оце служіння – це визначення елітарності, дотичності людини до певної такої культурної, духовної еліти. І от тут ми бачимо, що люди все ж таки, от те, як проявив себе кримськотатарський народ от, в цей період, не пішли голосувати. От просто був заклик. Насправді, другий заклик на цих виборах, псевдовиборах президента Російської Федерації, ми ж бачили, що кримські татари не прийшли. Так, і ми бачили, що тиск відбувався, і всі ці обшуки, які відбувалися, вони були частиною цього тиску, коли вони пішли навіть на путінські вибори. Заборонений Меджліс, екстремістська організація, але люди все одно продовжують свою роботу, продовжують служіння народу. Збирається Кримська солідарність, група, яка продовжує захищати, опікуватися жертвами, родинами жертв репресій, причому там теж немає значення, якого етнічного походження ці жертви, тобто всі діти, наші діти, був такий заклик. От ми це бачимо. І з іншого боку, ми бачимо, для мене це, насправді, як для українки, це дуже боляче, коли я бачу, що 4 роки тому була обіцянка, ми дуже раділи, зібралася Конституційна комісія, робоча група, в яку ходять українці, напрацювала там трошки в цьому, напрацювала повністю законопроекти. І ми бачимо, що є насправді звлікання, і це велика ганьба. Лариса, я хочу, щоб ми прокоментували те, що зараз відбувається в залі, тому що ми бачимо, що людей все більше є. Єдине, що нам ніхто не повідомляє, поки це ми можемо лише від наших кореспондентів, які працюють зараз в місці проведення конференції Курултаю, дізнатися, скільки на цю годину зібралося делегатів Курултаю. Треба розуміти, що практично всі вони проживають в Криму. І це надскладна була задача. І ми навіть не знаємо, скільки часу тривала підготовка перевезення такої кількості людей, де це вузьке
вузька горловина, як в пляшки. 3 пункти пропускних, да, і російська окупаційна влада дуже легко може відслідкувати. Безумовно, тим більше, це що було вони відкрито, знають. всі делегати Курултаю відомі, хто їде в Київ, яким чином. Тому зараз ми чекаємо на те, що нам повідомлять, скільки на цю годину делегатів зібралося в Києві, делегатів з'їзду кримськотатарського народу. Поки те, що відбувається, можна назвати конференцією, я лише додам, що, знаєте, навіть в цих складних умовах, коли окупація і весь народ в заручниках окупанта Російської Федерації, коли Україна, зробивши перший крок 2014 року, в березні, вже після так званого референдуму, зробила політичний крок в парламенті, ухваливши постанову, де таким між рядками, в рядках кримські татари визначаються корінним народом, і якби визнається парламентом право на самовизначення, подальших кроків не було. Конституційна комісія, яку створили 2 роки тому, в якій обговорювалася концепція, в якій фактично розписано, що таке кримськотатарська національна автономія. Да? Коли запитують, що це вже все є, і в медіа все було, і десятки разів вже в медіа, і в електронних, і в друкованих, і в інтернет обговорювалося. Це право на представництво, це право на захист своєї екологічного свого середовища. Це фактично ці речі, які притаманні автономіям у Південному Тіролі і самській автономії в Скандинавії. Да? Це абсолютно європейські кроки. Я думаю, що зараз спекулятивні речі про те, що в Криму є не тільки кримські татари, можна вже не говорити. Да? Коли Але вони говоряться. Знаєш, якщо наведеним аргументом завжди будуть цей аргумент в Криму не тільки кримські татари, або відомі радянські, в нашій області живуть представники 130 народів, то говорити про щось далі важко, тому що називається це вже розмова тих, хто пояснює, аргументованої розмови зі спекуляцією. Про що говорити? Пане, скажи, а як народ сприймає оце зволікання з прийняттям цих політичних рішень? Знаєте, ми можемо дізнати народ. В кожного спілкуються. своє коло там родичів, Але ж люди в Криму телефонних, розуміють, що вони знову ж таки не розуміють, чому так довго. Ну це ж зрозуміло. Знаєте, для того, щоб розуміти настрої кримських татар, треба бачити, що кримські татари на 5-му році окупації і вже розуміючи, що вона може тривати роками, і, можливо, вона може тривати поколіннями, і не всі побачать вільний Крим. Да? Це розуміння, тверезе розуміння подій є. Але ці б люди могли мислити раціонально і вписуватися зараз в російське політичне життя. Ми До ж речі, бачимо, там що цього пропонується Курултай мусульман Криму проводять окупанти. Будь-що завгодно пропонується. Ми бачимо, що з усіх там понад 300 тисяч кримських татар в місцеві ради росіяни залюбки дали б там 1000-2 тисячі там депутатів сільських рад, але ми бачимо там 200-300 це максимум. Навіть якби там 10% кримських татар співпрацювало, вони мали би 30 тисяч своїх прибічників. І це чимало для картинки. Такою кількістю можна проводити мітинги і показувати, що всі кримські татари за Росію. Да? Але навіть цієї картинки не відбувається. Хоча 10%, знаєте, колаборація в 10% – це не колаборація. Тому колаборація навіть в 20% – це не колаборація. Колаборація – це коли понад 50%. Там треба розуміти. Тут математика цинічна, але тут математика. Ми не бачимо цієї колаборації серед кримських татар. І поокрема участь людей, які мали там, на яких, можливо, мають якісь гачки і кримінальні справи з українського періоду. Але ми бачимо, як ці люди відторгаються від спільноти. Спільнота не приймає. Так. Навіть серед родичів ми бачимо це з тими людьми, про яких я зараз говорив на початку, да, які були і в Курултаї, і в Меджлісі представлені. Відторгнення є не тільки на рівні суспільства кримськотатарського, а відторгнення є на рівні їхніх кровних родичів. Це дивно. Це насправді це таке питання, яке дуже варто дослідити. От ця готовність боротися, поколіннями боротися. Бо ми розуміємо, що насправді 1944 рік, коли відбулася депортація, це ж тільки проміжний етап, тому що для початку була перша російська анексія, в результаті якої величезна кількість народу була депортована або самодепортована, виїхали, будучи не в змозі просто переживати в окупації. І ця окупація для кримськотатарського народу, вона триває вже сторіччя.
І 2 сторіччя. 2 сторіччя. Це дуже багато. От як ти думаєш, от в цих умовах, от уявляєш собі, от я просто мені цікаво, перше, що зробили кримські татари ще до повернення навіть на батьківщину, створили демократичний парламент і демократичний, ну умовно, кабінет міністрів. І не тільки сама система місцевих Тобто меджлісів. це прагнення до демократії, до модерну, до всього цього. Це що, на твій погляд? Цьому передувала філософська думка Ісмаїла Гаспринського. І це йшло з медіа, насправді. І коли іноді кажуть, ось зараз я про нас, да, хто про що кажуть, що суспільне не може собою замінити університети або ще щось, суспільне мовлення. Це суспільне мовлення того часу, терджиман і все, що було навколо першого жіночого видання в мусульманському світі, першого дитячого. І це модерновий погляд, переосмислення того, що відбувається в ісламському світі. Це починалося з Ісмаїла Гаспринського, після якого ціла плеяда людей з'явилися, які вже влилося в політичне життя. Єдине, що нам треба перерватися, хочу видочати. У нас Руслан Халапов, наш кореспондент, який працює на місці проведення конференції Курултаю. Руслане, нас цікавить, скільки людей, скільки делегатів національного з'їзду зібралося сьогодні в Києві, і чи наближається та цифра до того, що ми очікуємо, до 2/3, або хоча б до більшості, коли можна буде говорити, що це принаймні повноважна конференція або навіть Курултай кримськотатарського народу. Муслім. Так, тут же зібралося близько 200 делегатів, але це ще не позначає, що буде кворум зібраний, тому що більшість присутніх тут – це запрошені члени, запрошені гості. Крім того, тут зібралося такі поважні гості, як Микола Полозов, Наріман Джелял. І, зокрема, на засіданні будуть обговорюватися питання можливого виключення зі складу Меджлісу та Курултаю тих членів, які співпрацюють з окупантами, і крім того, ще можливе створення, можливе внесення змін до Конституції щодо Автономної Республіки Крим. Суддя. Повідомляєш про кількість гостей, але 200 людей в залі, це нам не дає уявлення, скільки саме делегатів Курултаю. Чи є інформація про те, скільки саме делегатів Курултаю на цю хвилину зібралося? Поки чекаємо відповіді Руслана, або він нас не почув. Руслан нам повідомив про те, що 200 людей зібралося в залі. Там ми знаємо, що завчасно було підготовлено 200 крісел у залі. Сподіваюся, що за ці хвилини, поки ми будемо говорити в студії, нам наші кореспонденти підготують інформацію від мандатної комісії, яка, мабуть, вже працює і реєструє делегатів Курултаю, які з'їжджаються на сьогоднішню конференцію. Остання інформація, яку мені повідомляли, була 10 хвилин тому, це про 90 делегатів. 90 делегатів від 250 можливих – це понад третина, але ця цифра не дозволяє називати збори самим Курултаєм, самим з'їздом. Тому наразі ми можемо говорити лише про конференцію Курултаю кримськотатарського народу, де можуть бути зроблені заяви щодо кримськотатарської автономії і необхідність їх впровадження. Але виникають складні питання подальшого життя і представницького органу. Окрім того, є питання ще складне. Це люди з членів Меджлісу, які пішли співпрацювати з окупаційним режимом. Ми твердо можемо казати, що це теж невеличка частина. З 33 це ми можемо казати про 6 людей. Да? Але це майже 20% самого Меджлісу, постійного діючого представницько-виконавчого органу Курултаю. І серед них є і заступники голови Меджлісу Ріфата Чубарова. І їхні повноваження були призупинені, така теж формулювання призупинені, але і сам Курултай, і потреба в цьому є у суспільстві кримськотатарського, потребували б виключення цих людей взагалі з системи
національного самоуправління, але знов-таки для цього потрібно, щоб зібрався сам Курултай. Ну, от взагалі оце питання виключити зрадників, Османе, щиро заздрю, тому що, якщо подивитися на Верховну Раду, то там таких питань ніхто не ставить. Я просто хочу сподіватися, у мене питання, а якщо не збереться? Якщо не збереться необхідна кількість, як приймати такі рішення? Знову-таки, це окупація, це навіть на відміну від Сходу, де багато крові пролилося, це окупація всієї території. Тобто нема навіть шматочка півострова Автономної Республіки Крим, яка була б не окупована, щоб ми говорили про представництво народу, який в неокупованій частині. Та частина кримських татар, яка живе на материковій частині України, вона невелика відносно всього народу. Да? І тому в чинних лідерів кримських татар навіть не було, можливо, це обговорювалося, не було, я не пам'ятаю такого публічного бажання підмінити Курултай чимось іншим. Наприклад, в Анкарі 15-го року проводився всесвітній конгрес кримських татар, і на ньому, скажімо, було представлено 400 делегатів. Да? Але конгрес, він представляє кримських татар з усього світу від громадських організацій, які можуть обирати, можуть не обирати. Ці громадські організації можуть складатися з 3 людей або з 30. І як би гарною картинка не виглядала, і це дійсно думки кримських татар в діаспори всього світу і з Криму теж, це конгрес. Народ представляє його орган, який обраний всім народом. Він може подобатися, не подобатися, в ньому можуть бути зрадники або люди, які проявляють пасивну позицію, які злякалися і в яким є сенс лякатися. Да? Ми розуміємо, те, що невідоме нам викрадення Ірини Ібрагімової. Нам вже повідомляють, що вже зараз починається трансляція пряма з конференції Курултаю кримськотатарського народу, тому ми зараз почнемо транслювати те, що буде відбуватися в залі, і, зрозуміло, давати переклад. І ще повернемося до цієї розмови, ми повернемося до студії. У нас будуть сьогодні запрошені експерти, з якими ми будемо обговорювати ті питання, які будуть підійматися. Можливо, ми дочекаємося все ж таки прийняття якогось рішення, яке ми зможемо обговорити в студії. І, безумовно, ми сьогодні будемо говорити про... Зараз я тільки скажу, що в ефірі UA Крим на супутнику і в кабельних мережах, а також на нашому сайті конференція Курултаю відбуватиметься кримсько-татарською. Це робоча мова Курултаю кримсько-татарського народу, тому буде кримсько-татарською. Але на наших цифрових платформах, ви побачите їх на екрані в Ютубі і в Фейсбуці, буде... Ми називаємо це коментарями, це частина синхронний переклад і мої коментарі. Це буду робити для вас я, Осман Паша, виконавчий продюсер UA Крим. Це мій буде перший досвід такого ефірного синхронного перекладу з кримсько-татарської на українську. Тому зараз, ми, здається, вже переключаємося на трансляцію. Єдине, що я не знаю, чи побачимо ми сюжет історичний про Курултай, чи прямо нам включають вже студію. Да, ми прямо зараз будемо дивитися саму конференцію. У мене поки нема звуку. Türkiye Cumhuriyeti'nin Büyükelçisi Sayın Yönet Tezel, değerli diplomatlar, Ріфат Чубаров вітається з делегатами Курултаю. Він зараз Ukrayna hükümet temsilcileri, повідомив про medya çalışanları, присутність посла Турецької Республіки Джанета Тезеля в залі hareket і дипломатів турецьких. temsilcileri ve ana yurtumuzdan, Kırım'dan ve dünyadan çeşit ülkelerden şimdi bizleri gözleyen soydaşlarımız. 2013 sene 6. Kırım Tatar Milli Kurultay Голова delegeleri Меджлісу кримськотатарського народу Ріфат ve Чубаров aynı o sene Oktyabr ayının sonunda yeniden sayılan зараз повідомляє про те, що це конференція делегатів Курултаю, які були обрані в вересні-жовтні 2013 року. Kurultayımızın ikinci sıradan dış oturumu Ekim
2014 sene 29 Mart günü Bahçesaray'da ötkürülmüştü. Він нагадав, що під час окупації єдиний раз Курултай зібрався в Бахчисараї 29 березня 2014 року. Kanun vatanımızı her bir taraftan askerlerle ve silahlarla doldurup Голова Меджлісу Рифат Чубаров повідомляє, що в цей час Російська Федерація провела військову операцію і повністю захопила нашу батьківщину кримських татар, Кримський півострів. olmadı ve bugünlerde öyle fırsatlar yok. І що в цих умовах Oturumunu ötkürmeye проведення Курултаю кримсько-татарського народу в умовах окупації в Криму неможливо. Milli Meclis azaları Kurultay delegelerinin konferansiyasını ötkürmesine karar aldılar ve bu Тому kararını medyalar члени Меджлісу кримсько-татарського народу визначили з тим, щоб провести конференцію делегатів Курултаю кримсько-татарського народу для того, щоб обговорити всі важливі питання, які накопичилися за це в житті кримських татар, які перебувають в окупації. delegeler adından müzakere edilen mevzularının bağlı arizalar, beyanatlar, çağrılar, müracaatlar kabul edilmesi. İşte 2013 sene 248 kurultay delegesi saylanmıştı. Şimdi bana bu dakikada masalarımızın yanından registrasyondan geçken 71 delegemiz bu salonda. Рифат Чубаров повідомив, що з 248 делегатів, які були обрані 2013 року, зареєструвалися на цій конференції 71 делегат. І ми розуміємо, що це третина національного з'їзду. Aynı zamanda bilginize göre değerli misafirlerimiz davetlerimizi kabul ettiler, sağ olsunlar. Ayrıca Kırım'dan delegelerle birlikte gelgen milli hareketimiz iştirakçılarına teşekkürler bildirmeye isteyeyim. Elbette Рифат Чубаров зараз завдячує всім гостям, які приїхали на конференцію Курултаю кримсько-татарського народу, а особливо тим, хто наважився робити це з Криму і приїхав з Криму на цю конференцію. misafirlerimizge de ayrıca bizim saygılarımız. Saygılı dostlar, bundan 6. Kırım Tatar Milli Kurultay Delegelerinin konferansiyasını açılmış olganını ilan etem. Зараз Рифат Чубаров оголошує відкриття конференції делегатів Курултаю кримсько-татарського народу 6-го скликання. Bildirem. Ukrayna Devlet Marşı. Конференція відкривається гімном України, державним гімном України. Державний гімн України. Зараз буде гімн кримсько-татарського народу «Антет Кенмен».
Поруч з головою меджлісу кримськотатарського народу Ріфатом Чубаровим ми бачимо його заступників. Це Ахтем Чигос. Sağ olunuz. Teşekkür ederim. Saygılı 6. Kırım Tatar Milli Kurultay delegeleri, saygılı misafirlerimiz. Şimdi çalışmalarımızı duanen başlayacak ve ben şimdi Kırım Müslümanların Diyanetinin müftini Sayın Hacı Айдер Бей Рустамовну davet ettim. Мы починаем нашу работу с благословения. Я запрошую муфтия мусульман Крыму Хаджи Айдера Рустемова. Selamun Aleyküm saygılı vatandaşlar. Gerçekten mikrofonga dua etmeye kolay iş değil. Fatiha suresini okup beraberlikte amin ettik. Ve a'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim. Veleddâlin. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Bu kılgan mukaddes, mübarek surenin sevabını bütün analarımızga, kart analarımızga, babalarımızga, kart babalarımızga sevabını bağışlayınız ya Rabbim. Bütün ecdadlarımızga kim olsa olsun tökken kanlarını, canlarını vergen insanlara nasip bu sevabını bağışlayınız ya Rabbim. Kim ana yurdumuza, Kırım'ı, vatanımızı kılgan insanlara, etken insanlara nasip eyle ya Rabbim. Ya Rabbim bizge güç bağışla ki vatanımızı serbest ettik ya Rabbim. Bütün mahpusların azat et ya Rabbim. Ya Rabbim, düşmanlarını yenmeye nasip eyle ya Rabbim. Amin. Teşekkür ederim Müftü Bey. Evet, vatanından çok uzakta olup duaları yapması kolay değildir. İnşallah bu duaları Kırım'ın her bir köşesinde beraberlikte devam ederiz inşallah. Saygılı kurultay delegeleri, hürmetli konferansiya iştirakçileri, sonki kurultay toplaşıdan sonra bu toplantıya çok değerli 5 arkadaşlarımız, kurultay delegeleri bu dünyayı terk ettiler, aramızdan ayrıldılar. Onlar Abbasov Yakup, Bahçesaray bölgesinden saylangan Kırım Tatar Milli Kurultay Delegesi, Mennanov Server, İçki bölgesinden saylangan Kırım Tatar Milli Kurultay Delegesi, Mehmetov Rustem, Yedikuyu bölgesinden saylangan Kırım Tatar Milli Kurultay Delegesi, Cemilov İsa, Akmeçit bölgesinden saylangan Kırım Tatar Milli Kurultay Delegesi,
Hüseyinov Seyran Hoca, Marifçi Cemaat Teşkilatı tarafından gösterilgen cedvellerden saylanmıştı. Ondan da başka bu arada diğer çok korumlu ve hürmetli insanlarımızı hayip ettik. En acısı efsane Veciye Abla Kaşkanı Rus işgalcileri tarafından öldürüldü. Merhum kurultay delegatlarını ve Milli Hareket iştirakçilerini anmak için saygı duruşu ve sükunet dakikasını ilan ettim. Хвилина мовчання за тими делегатами, які померли. Веджія була вбита російськими окупантами. Шануємо їх пам'ять. Teşekkür ederim. Saygılı 6. Kırım Tatar Milli Kurultay delegeleri, saygılı misafirlerimiz. Şimdi ben Kırım Tatar halkının liderini Mustafa ağamızı çıkış sözü kendi fikirlerinden paylaşmasına davet edeceğim. Ama burada bunu anlatacağım. Ağamız Kırım Tatar dilinde çıkmasını çok istedi. Burada da organize eden arkadaşlarımız Kırım Tatar dilinden diğer lisanlara tercüme yapmasını böyle profesyonel şekilde tercümanları bulunmadık. O sebepten ağamız mecbur şimdi bilmeyeyim ya Rus ya İngiliz dilinde çıkacaktır. O sebepten bunu doğru anlamamız çünkü ağamız her vakit kurultaylarımızda, toplantılarımızda çıkışını ana dilimizde alıp bara. Ve bunu da anlattığım sebebi bizleri şimdi ve bunu hepiniz daha bir kere de dikkat ediniz. ATR ve diğer televizyon kanallarının yardımıyla bu bizim çalışmalarımızı şimdi bütün dünya gözley ve birinciden milletimiz, Kırım'dakileri. O sebepten Sayın Ağamız buyurunuz. Sağ olsun. Ben evet Rusça konuşarım da ama hatıralarımda, memuarlarımda mutlaka yazarım. Kırım Tatar Milli Meclis Reisi bana ana dilimizde konuşmayı yasak ettiler. Saygılı Kırım Tatar Milli Kurultay vekilleri, kıymetli Kırım Tatar Milli Hareketi'nin veteranları, kıymetli misafirlerimiz, Türkiye Cumhuriyeti'nin Büyükelçisi Sayın Yene Can Tezel Ekselansları, diğer ülkelerden diplomatlar, NATO, Avrupa Birliği'nden gelen temsilciler, kıymetli diasporamızın temsilcileri. Многоуважаемые делегаты Курултая крымско-татарского народа, ветераны крымско-татарского национального движения, дорогие гости, его превосходительство посол Турецкой Республики Янеджан Тузель, представители посольств Великобритании, Европейского Союза, НАТО, Организации Объединенных Наций, многоуважаемые представители нашей диаспоры, многоуважаемые представители прессы. Мы собрались здесь, делегатов 6-го Курултая крымско-татарского народа, демократически избранного представительного органа нации, чтобы обсудить и принять решение по ряду неотложных проблем. Собрались здесь, потому что на своей родине, в Крыму, нет возможности проводить такого рода собрания. Потому что
несмотря на решение Международного суда ООН в Гааге в апреле прошлого года, запрет, наложенный российскими властями на деятельность Курултая и Меджлиса крымско-татарского народа, не снят. Впрочем, запреты в Крыму, в оккупированном Крыму, не только в отношении крымских татар. Там запрещается проводить любые собрания или даже празднества, если они не согласованы, если они не проводятся самими оккупантами. Сразу же после оккупации Крыма российские власти предпринимали очень активные меры, чтобы собрать Курултай крымско-татарского народа и продиктовать те решения, которые бы они хотели, а именно признать законность оккупации и аннексии Крыма и переизбрать меджлис крымско-татарского народа, сделать такой кукольный меджлис, который бы выполнял волю оккупантов. Но, натолкнувшись на стойкость подавляющего большинства делегатов Курултая крымско-татарского народа, они перешли к своим традиционным методам – давлению, шантажу, похищением и убийствам, арестам, изгнанием лидеров крымских татар за пределы Крыма. Приехавшие сюда делегаты Курултая прекрасно понимают, с какими они проблемами могут столкнуться после возвращения на свою родину. Но они приехали сюда, потому что они представляют народ, который не признал и никогда не будет признавать оккупацию и аннексию Крыма. Как известно, в этом году истекает 5-летний срок полномочий делегатов Курултая. Но провести новые выборы, избрать новый состав Курултая в оккупированном Крыму практически невозможно. Регламент Курултая крымско-татарского народа предусматривает, что делегаты Курултая слагают свои полномочия только после избрания нового состава Курултая и на первой сессии нового Курултая. А поскольку проводить выборы демократические и созывать новый Курултай у нас нет никакой возможности, то можно считать, что полномочия делегатов нынешнего Курултая автоматически пролонгированными. Но все же я думаю, что в итоговом документе, который мы здесь примем, или в отдельном документе, это обязательно надо будет отразить и за него пролонгировать. Напомню также, что в настоящее время Курултай крымско-татарского народа и избираемый Курултаем Меджлис крымско-татарского народа на территории Крыма являются единственными легитимными, избранными демократическим путем органами. Поэтому ответственность на делегатах Курултая не только перед крымскими татарами, но и перед всеми жителями Крыма, которые сохраняют верность своему государству. Кроме того, значительная часть делегатов Курултая настаивает на том, чтобы мы здесь переизбрали, исключили из состава Меджлиса некоторых его членов, которые после оккупации проявили себя недостойно, пошли на сотрудничество с оккупантами, участвовали в их пропагандистских антиукраинских кампаниях, а также даже принимали какое-то участие в репрессиях против наших соотечественников. По сути дела, предали свой народ и свое государство. И на их место предлагается избрать новых членов Меджлиса. Против этого тоже, правда, есть возражения. Но некоторые, например, говорят, ведь в украинском парламенте тоже есть предатели. Их же не изгоняют. Ну, я мог бы уточнить, что если есть откровенные предатели, мы их все-таки изгоняем. Вот у нас был такой Артамонов, который предлагал Крым сдать в аренду на 100 лет Путину. Так он сейчас изгнан из парламента и сейчас вроде в бегах. Но
Но для того, чтобы изгнать членов Меджлиса, избрать новых, это исключительно прерогатива Курултая крымско-татарского народа, полноценного Курултая. А для этого нужен кворум. Если исходить из того, что у нас 248 делегатов, 6 из которых умерли или убиты, то для полноценного кворума необходимо как минимум около 160 делегатов. Сейчас оптимально, я думаю, у нас будет после подъезда еще нескольких делегатов где-то около 100 человек. То есть не хватает для кворума. Правда, многие, подавляющее большинство делегатов Курултая, которые по объективным, очень уважительным причинам не смогли приехать сюда, они заявили, что подпишут или выразить свои отношения к принятым решениям. И если за принятые нами здесь в качестве проекта решения мы собираем большинство голосов, будь то открытых или подписей, то можно было бы считать эти решения полноценным решением Курултая. Но опять-таки против этого есть возражения, есть доводы о том, что такого рода методы могут злоупотреблять и оккупанты. Поэтому предлагают не проводить такие вещи. Одним словом, я думаю, после дискуссии мы придем к наиболее оптимальному решению. Но процент этих людей, которые пошли на сотрудничество, так невелик, что, по мнению многих делегатов Курултая, на них просто можно не обращать внимания. Для нас всех понятно, что в условиях сохранения оккупации, при той шовинистической, русификаторской политике, репрессивной политике, при вытеснении коренного народа из Крыма и одновременном заселении Крыма своими гражданами, у крымско-татарского народа нет и не может быть перспектив. Мы свои перспективы дальнейшего развития видим только в свободном Крыму. Но что нужно? Никто не может сейчас сказать, когда это освобождение придет. Но есть несколько факторов, без которых освобождение Крыма будет отдалены на неопределенные сроки. Это, во-первых. Во-первых, это укрепление и сохранение укрепления стабильности в самой Украине. Чтобы не было возможности этому хищному соседу навязать Украине каким-то способом, будь то вмешательством в наши выборы, кибератаками или еще иными путями, и привести к власти людей типа Януковичей, которые отказались бы от нашего евроатлантического курса и пошли бы на компромисс с оккупантом, в том числе в части Крыма. Во-вторых, необходимо дальнейшее укрепление наших вооруженных сил, нашей обороноспособности, чтобы наша страна не была такой беспомощной, какой она оказалась в 2014 году в момент агрессии. И в-третьих, очень важное, самое важное, мобилизация всего мирового сообщества с требованием, чтобы Российская Федерация соблюдала международные нормы, вела себя в мире прилично и освободила оккупированные территории. Это в первую очередь налагаемые на страну-агрессора санкции. И я думаю, что эти санкции не будут прекращаться до тех пор, пока Крым не будет освобожден. В этой связи я хотел бы здесь, с этой трибуны, выразить нашу искреннюю признательность тем странам, которые в эти тяжелые для нашей страны годы
не оставили нас одних, а протянули руки помощи. Они наложили на страну агрессора соответствующие санкции. И я надеюсь, что эти санкции будут не только отменяться, но и с каждым днем усиливаться до тех пор, пока агрессор не покинет нашу территорию. Что касается самих жителей Крыма, то в настоящих условиях они, и не только крымские татары, которые являются в Крыму наиболее организованной и наиболее политически активной силой, они вряд ли практически могут внести существенный вклад в оккупацию Крыма, не подвергая себя угрозе полного или частичного уничтожения или полной депортации и геноцида, как это было в прошлом. У всех в памяти, как они обошлись с Ичкерией, которая захотела обрести свою свободу. Но есть очень много того, что могут наши соотечественники сделать и в оккупированном Крыму. А именно, я перечислю некоторые из них. Это первое. Фиксировать и передавать в офис Меджлиса в Киеве все факты нарушений прав человека, имена отдельных людей, которые совершают эти беззакония. Тщательно отслеживать и фиксировать факты нанесения оккупантами ущерба экологии и ландшафту Крыма, культурным ценностям крымско-татарского народа. Собирать и передавать конкретные документы и данные, свидетельствующие о массовом переселении в Крым граждан Российской Федерации, ибо это относится в соответствии с Женевской конвенцией 1949 года к разряду военных преступлений. Игнорировать и бойкотировать все проводимые оккупантами спектакли под видом выборов, не участвовать в пропагандистских кампаниях оккупантов, игнорировать, не подавать руки и полностью изолировать от народа коллаборантов. Не посещать мечети, где имамами являются ставленники подручного ФСБ нынешнего муфтиата. Никакой имам не может быть полноценным имамом, если он получает заработную плату от оккупантов. Есть целый комплекс мер, который можно объединить под названием «Ненасильственное сопротивление оккупантам». Я думаю, что мы во второй половине этой нашей конференции разработаем этот комплекс мер, и их надо будет активно внедрять. И я очень надеюсь, что наш народ внесет свой достойный вклад в дело освобождения нашей Родины. Я желаю успеха в деятельности нашей конференции. Спасибо. Saygılı 6. Kırım Tatar Milli Kurultay delegeleri, saygılı misafirlerimiz, iştirakçiler. Şimdi Mustafa ağamız söyledi, ben de bir kere de seslendireyim de misafir. Я хочу сказати про наших поважних гостей. І тут мені секретаріат встигає дати так, як дає, щоб якщо там десь не буде ієрархії, не дуже так ображайтесь на мене. Отже, посол Турецької Республіки в Україні пан Юнет Джан Тезель, заступники посла Сполучених Штатів Америки в Україні, я можу помилитися прізвище, секретаріат поспішає писати,
пан Тремонт, Антон Купу, вибачте, я буду помилятися, заступник посла Великої Британії пані Хелен Фейзі. Тут є представники спеціальної моніторингової місії ОБСЄ, є представництво Європейського Союзу, представництво ООН в Україні. Я хочу привітати першого заступника секретаря РНБО пана Коваля Михайло. Є заступники міністра освіти пан Юрій Рашкевич, пані Еміне Джапар інформаційної політики, Юсуф Курчі, Міністерство тимчасово окупованих територій, Ісмаїл Халіков, представник уповноваженого по правам людини. Пані Денисова телефонувала, вона не зможе сьогодні бути з нами з певних причин. Є народні депутати України пані Марія Іонова, пан Георгій Логвинський. Так, я бачу, і завжди наш послідовний, давній друг і завжди такий молодий Йосиф Зісельс, він також з нами. Я боюся, що я когось міг пропустити, але, здається, я все сказав. Поки те, що мені дає секретаріат, Юрій Микитович Білуха, так, ви його знаєте ще з 90-го року. Да, ми дуже дякуємо. Дивіться, сьогодні об 11-й буде Рада регіонів України, яку проводить президент України Петро Порошенко. І щойно представники адміністрації президента, вони передали той текст, який він спрямовує делегатам конференції і учасникам конференції. Я його маю зачитати, і потім далі я буду просити наших інших гостей. Шановні учасники конференції делегатів Курултаю кримськотатарського народу, багато хто із вас приїхав на конференцію з Криму. Знаю, що окупанти свідомо створюють ситуацію, коли бути кримським татарином у сьогоднішніх реаліях окупованого півострова вже фактично є кримінальним злочином. А мати відношення до представницьких органів кримськотатарського народу тим більше. Після стількох років вигнання, повернувшись на Батьківщину, ваш народ зміг відродити функціонування своїх представницьких органів, і зараз агресор намагається, придушивши національні інституції, придушивши в лапках, позбавити вас того, що дісталося кримськотатарському народу дорогою ціною. Але, гадаю, Росія ще не зрозуміла утопічність своїх дій. Те, що Крим українського народу, кримськотатарський народ підтримує світова спільнота, не викликає сумніву. Це підтверджено у рішенні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, європейських інституцій. Міжнародний суд ООН вимагає негайно скасувати рішення про оголошення Меджлісу кримськотатарського народу екстремістською організацією і заборону її діяльності. Так буває. Зараз я маю знайти другу половину тексту, бо просто зараз виникла, вибачте. Так. Оце ще таке в стані таких надзвичайних ситуацій проводити будь-який захід, пов'язаний з тимчасово окупованим Кримом. Так. Ага. Європейських інституцій. Міжнародний суд ООН вимагає негайно скасувати рішення про оголошення Меджлісу кримськотатарського народу екстремістською організацією і заборону її діяльності. Проте Росія продовжує ігнорувати таку ухвалу, нехтуючи не лише своїми міжнародними зобов'язаннями, а й демонструючи зневагу до самого суду.
Але Москва має відчути силу міжнародного права. Задля цього Україна працює з міжнародними партнерами. Найближчими днями на засіданні 3-го комітету Генеральної асамблеї ООН планується розгляд нового проєкту резолюції, який розширено новими фактами безчинства Російської Федерації в окупованому Криму щодо кримськотатарського народу. Я вже неоднократно наголошував на дорученні Конституційної комісії створити робочу групу для напрацювання пропозицій змін і доповнень до Конституції України щодо Автономної Республіки Крим. Робоча група підготувала пропозиції щодо змін до розділу 10 Конституції України, які мають закріпити невід'ємне право кримськотатарського народу як корінного народу України на самовизначення у складі незалежної української держави і визначенням особливого статусу кримськотатарської національної територіальної автономії як невід'ємної складової частини єдиної України. Я очікую, що ближчим часом Конституційна комісія розгляне проєкт змін та подасть мені на розгляд для подальшого внесення до парламенту. Ми всі розуміємо, що дискусія буде непроста, але зміни до Конституції стосовно кримськотатарського народу потрібні Україні. Сподіваюся, ці слова будуть донесені до кримських татар на окупованому півострові. Бажаю учасникам конференції плідної роботи. Слава нескореному кримськотатарському народу. Слава Україні! Президент України Петро Порошенко. Aslında bir hafta evvelsi biz prezidentine görüştüğümüz zaman o mutlaka gelirim anda bir konuşarım degen edi. Ama dedi eğer de bir acil bir şeyler çıkmasa. Şimdi anladığıma göre regionlarların toplantısı olacak. Orada şimdi iştirak etti. Eğer de pek geç olmasa o belki de bunda gelir. Ми, Мустафа, вчора до пізньої ночі тримали зв'язок з адміністрацією президента. Ви знаєте, що президент вчора приймав участь в деяких заходах в Парижі, але потім в нього ще були певні переговори. І отже, він тільки сьогодні вранці зміг ознайомитися з тим текстом, вніс деякі власні зміни і дозволив нам зачитати від свого імені те, що ми зробили. Ми дякуємо президенту за такі слова. Тепер я хотів би просити і до сцени пана Коваля Михайла Володимировича, першого заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Будь ласка, пане Михайло. Шановні делегати Курултаю кримськотатарського народу, шановні присутні, щиро дякую за надану мені честь виступити на конференції вищого представницького органу кримськотатарського народу, корінного народу України. Українські та кримськотатарські народи століттями жили поряд, обмінювались культурними надбаннями, підтримували тісні господарські зв'язки. А коли виникала така потреба, то українці і кримські татари допомагали один одному боронити свою землю від ворогів. Втім, Російська імперія, вправно сіючи розбрат, зокрема і серед наших народів, зруйнувала у XVIII столітті і українську гетманську державу, і Кримське ханство. Її нова, ще кровавіша реінкарнація Сталінського СРСР вдалася до геноциду українців та кримських татар. Відроджена українська держава, попри складнощі становлення та економічні проблеми, сприяла кримським татарам у поверненні на батьківщину та відновленні своїх прав. Не буду кривити душею, далеко не все вдалося. Насамперед тому, що українській державності в Криму протидіяли потужні сили, приховані, а часто відкрито підтримувані Кремлем. Збройна агресія Росії та окупація нею Криму не лише зупинила процес відродження кримськотатарського народу, але й відкинула його назад. Кримські татари вже самим своїм існуванням руйнують імперський міф про нібито російський Крим. Саме тому кримські татари на своїй батьківщині опинилися під ударом репресивної машини окупанта. Навіть не тому, що вони
порушують його приписи, а просто за організованість та готовність у мирний спосіб захищати свої власні права і небажання підкорюватись шовіністичному імперському режиму. Саме тому у Криму заборонені представницькі органи кримськотатарського народу. Саме тому знищені кримськотатарські засоби масової інформації. Інструментом залякування стали і сфальсифіковані кримінальні розслідування та під надуманими приводами, та і незаконні, і навіть за законодавством окупанта насильницькі викрадення кримськотатарських активістів, їх вбивства та тортури. Для нагнітання атмосфери страху серед кримських татар застосовуються обшуки з надмірним використанням сили, демонстративні антитерористичні навчання у місцях компактного проживання кримських татар. Кримських татар переслідують не лише за так званими політичними статтями. Непропорційно висока частка порушень проти кримськотатарських підприємств, кримінальних справ економічного спрямування. Адміністративними методами їх витісняють з господарського життя, аби їх місце посіли близькі до окупаційної влади структури. Контрольовані окупаційною владою засоби масової інформації, аби зруйнувати солідарність жителів Криму, загнати кримськотатарський народ у соціальне гетто, наполегливо насаджають страх перед умовною ісламізацією, ісламською терористичною загрозою в Криму. Насправді терористами оголошують мирних мусульман. Як показали нещодавні трагічні події у політехнічному коледжі у Керчі, сама ця пропаганда породжує криваве насилля. Для зміцнення власного контролю над окупованою територією Кремль у порушення міжнародного права намагається змінити етнічний склад населення Криму. Кримські татари, українці витісняються з Криму, а на їх місце за підтримку, а часто і завдяки безпосереднім вказівкам влади переселяються жителі з території Росії. На жаль, Україна має досить обмежений інструментарій, аби захистити права своїх громадян, включаючи кримських татар, на окупованій території. Нами робиться все для того, щоб посилити міжнародний санкційний тиск на агресора, у тому числі з метою поважати права наших громадян, які попри власної волі опинилися на тимчасово окупованій території України. Президент України, Міністерство закордонних справ наполегливо працюють над посиленням міжнародної коаліції, яка здійснює тиск на Кремль, аби зупинити репресивну машину та звільнити незаконно засуджених. Відроджені прокуратура та поліція Автономної Республіки Крим, діючи на контрольованій території, фіксує усі факти злочинів проти кримських татар, порушує кримінальні справи та проводить розслідування. Наразі досягнуті успіхи скромні та поодинокі. Кремль намагається приховати крихкість основ власної влади, демонструючи безкомпромісність. Втім, риторики про користь санкцій для російської економіки явно поменшало. Міжнародні заходи стримування, у яких бере участь і українська держава, наближають той день, коли російський режим зазнає неминучого краху, а суверенітет України над Кримом буде відновлено. Винні у переслідуванні громадян України, включаючи кримських татар, будуть притягнуті до відповідальності. Україна докладе всіх зусиль, аби завдані з вини держави-агресора збитки були нею повністю компенсовані. Переконаний, що у відновленому Криму у складі суверенної і незалежної української держави кримсько-татарський народ зможе повністю реалізувати свої права. Слава кримським татарам, слава Україні! Шановні друзі, я хотів би передати привітання депутатам Курултаю від секретаря Ради нацбезпеки і оборони України пана Турчинова, який своєю душою завжди з вами, завжди з Україною. З глибокою повагою. Saygılı 6. Kırım Tatar Milli Kurultay delegeleri,
değerli iştirakçilerimiz, işte durum böyle, hayat böyle. Rusya Kırım'ı işgal edildi ve orada çok milletimiz acılar çekiyor. Biz biraz önce saygı duruş yapkanımızda işte bu rahmetlilerimizi Таким є andık. життя. Народ Ama страждає. bir grup vatandaşlarımız kaçırıldı. Onların hepsini Кілька хвилин тому ми згадували тих, хто помер, хвилину мовчання. ve dualarımız olarak Але є люди, яких просто викрали і про долю яких нічого не відомо. що кожен з тих, хто насильницьки був викрадений, вони живі. І тому ми їх окремо згадуємо серед нас, і особливо Ервіна Ібраїмова і всіх інших. Вони всі однакові, але Ервін був одним із нас в Світовому конгресі, головою регіонального меджлісу, членом регіонального меджлісу. Отже, делегатом Курултаю, я сподіваюся, що тут є десь батько його, тут він має бути серед нас. Отже, ми це згадуємо, є і боремося, щоб знайти їх живими. Хочемо так і віримо в це. Та aramızda değil, Kırım'da hapiste 40'a yakın soydaşlarımız, aslı Kırım'da hapiske bırakılgan kişilerin sayısı 73. 73 kişi. Onlarda işte görüyorsunuz yarısından ziyadesi Kırım Tatarlar. Ama biz birisini ayırmayız. İşte hepsini orada kimler Згадую про 73 в'язні Кремля в Криму, серед яких понад 40 кримських татар. Але він каже, що ми нікого не відділяємо на кримських татар і не кримських татар. Ми просто оголошуємо, що всі це наші люди. З них 39 і вже 41, здається, кримські татари. Більше половини. Ми не ділимо їх за національну ознаку, але кожного з них, хто там мужньо себе поводить, хто зберігає гідність і не дає себе зламати, не зламати себе, тим самим принизити свій народ. Ми тут зараз на Курултаї і про них говоримо з великою пошаною. Ми опікуємося настільки, наскільки можемо їх дітьми. Şimdi bilirsiniz, yarın daha bir tedbirimiz olacak ve bu tedbirle bağlı biz şimdi daha bir böyle bir yardım кампаниясını başladık. Я думаю, що ми зможемо в ці дні підтримати ще більше ті родини чи глави зараз у російських в'язницях, окупаційних в'язницях. Зараз я хочу попросити до слова шановного пана посла Турецької Республіки, pana Yoneta Tezel'e. Sayın Büyükelçimiz, buyurunuz. Ama siz gelmez önce daha belki böyle sözler söyleyeyim arkadaşlarımızga. Sayın Büyükelçimiz, bu sonki 4,5 sene her gün bizlerle birlikte. Yakında ayrılacak Ukrayna'dan. Biz buna çok üzüldük. Çünkü dersin ki kendimizin böyle dersinde de gel işte sıramızdan kişimizi alıp kendi yine de uzakta yollayıp ama biliyoruz ki Sayın Büyükelçimiz şimdi Türkiye Cumhuriyeti'ne ne yerde hizmet etse de devam etse de ama Kırım ve Kırım Tatarları onun bu çalışmalarında böyle bir merkez yerini bulundu ve öyle de saklanacaktır. Я говорю про те, що ми скоро розпрощаємося з паном послом, але він настільки став за ці 4,5 роки одним з нас, що ми просто не хочемо його відпускати, але він буде служити своїй державі в інших місцях. Ми віримо і ми знаємо, ми переконані, Крим, Україна, кримські татари в нього залишаються от центральним таким місцем. Buyurun Sayın Büyükelçi. Değerli misafirler, ben de tercüme kolaylığı için önce İngilizce konuşacağım.
Ama sonunda ana mesajlarımı Türkçe olarak sizinle paylaşacağım. Ama öncelikle Rafat Aga'nın hatırlatmış olduğu ayrılacağımı hakikaten. Джан Тезель каже, що буду виступати англійською мовою, потім буду резюмувати їх турецькою. Meslek hayatımda, özel hayatımdaki en büyük kazanımlardan biri oldu. Her zaman sizin heyecanınızı paylaşarak, sıkıntılarınızı bilerek yardımcı olmaya çalıştık. Tabii ki nerede olsam ona devam edeceğim. For convenience of translation, interpretation, I will speak in English, but at the end I will repeat some of my messages in Turkish. Kıymetli kurultay delegeleri, distinguished members of the Kurultay, the conference, and of course the presidency of the conference, thank you for inviting us to this gathering. I'm here with Mrs. Esin Ergin, the new coordinator of TİKA, Turkey's development agency who has been with you for many years. I'm here to express Turkey's continuing support for the just cause of our kinsmen, the Crimean Tatars. This is an honorable community who have shown that they are also reliable, good Ukrainian citizens. Посол каже, що він від імені Турецької Республіки виражає подальшу підтримку кримськотатарського народу, які показали себе добрими громадянами України. Enjoying freedom, universal human rights, preserving their and developing their culture and identity in their historical homeland that is Crimea. This struggle is honorable also because it is peaceful and democratic. Він підкреслює, що це боротьба честі кримських татар, і вона з одного боку викликає повагу тим, що є миролюбною, є ненасильницькою. Leadership to build capacity needed to continue the rightful cause at this difficult time. As you all know, Turkey refuses to recognize the illegitimate and illegal annexation of Crimea. Нагадую, що Туреччина не визнає і не визнає нелегальну анексію Кримського півострова. І виражає це завжди Росії. Must not be gradually legitimized into normalcy as time goes by. Non-recognition and our support for Ukraine's territorial integrity will continue because it is the right thing to do. Finally, members of the conference of the Kurultay, we know you have a difficult job. You have to continue to live in Crimea. Він висловлює розуміння того, як важко працювати зараз делегатам Курултаю, які прибули з Криму. До того пан посол знову підкреслив це традиційну турецьку риторику про визнання територіальної цілісності України і беззаперечну підтримку її. In the hours to come and hope more of your members will be able to make it to Kyiv. Thank you very much. Bunları biraz da Türkçe özetle üzerinden geçeyim. Sizin haklı davanıza desteğimizi ifade etmek için buradayız. Вашій справедливій боротьбі ми присвячуємо свою підтримку. Ana vatanınızda refah içinde, hürriyet içinde yaşamak, kimliğinizi, kültürünüzü muhafaza etmek istiyorsunuz. Ви виборюєте своє право за вільне життя на своїй батьківщині. Ви на правильній стороні історії, каже посол Турецької Республіки Йонет Джан Тезель. Zaten bu zor dönemde Ukrayna liderliğinin de talebi doğrultusunda Kırım Tatar soydaşlarımıza biz mümkün olduğunca destek oluyoruz. Bu devam edecek. İlhakı tanımadığımızı Ми підтримуємо і допомагаємо наскільки це можливо, і це допомога Туреччини буде продовжуватися.
2014'te yaşananın zamanla normal bir şeymiş gibi kabul edilmesine karşı çıkmaya devam edeceğimizi de bilmelisiniz. І ми будемо виступати проти і далі того, щоб те, що відбулося 2014-го, кимось далі сприймалося як щось звичне і нормальне. Kırım'da kalmak durumundasınız. Vatanınızı terk edemezsiniz. Birliği korumak zorundasınız ve böyle Ви маєте бути önemli єдними, ви не можете toplantılarda залишити батьківщину, ви не маєте її покинути. І ви змушені зараз бути там, в тих умовах. Size bugün katılabilirler ve verimli, başarılı bir konferans geçirirsiniz. Я бажаю вам Tekrar успішної çok сьогоднішньої teşekkür ederim. İyi конференції toplantılar. делегатів Курултаю кримськотатарського народу. Teşekkür ederiz, Sayın Büyükelçim. Я хочу сказати, що на цю хвилину у нас 76 делегатів. І що чекаємо на під'їзді десь, я знаю про 2, сподіваюся, вони під'їдуть. Зараз я прошу пані Марія Іонова, народний депутат України, поки пані Марія йде до сцени. Хочу сказати, я при всій повазі до всіх своїх колег, народних депутатів України, але одна із найпотужних проривних сил в парламенті України на зовнішній такій арені, на міжнародній діяльності – це пані Марія. Прошу, пані Марія. Салям алейкум, урметли дострелар. Марія Іонова, народний депутат України, привіталася кримськотатарського. Я дуже перепрошую, але дійсно для мене дуже велика честь виступати сьогодні перед вами. І тому що в душі я, мабуть, кримська татарка, і я дійсно дуже поважаю, все ж таки я вітаю вас на цій конференції. І дійсно всі свідомі громадяни України, весь цивілізований світ, він з Кримом і він з кримськими татарами. І я впевнена, сьогодні дуже багато ми говоримо про перемоги, але перемоги, вони складаються з маленьких битв. І ви якраз є учасниками цих маленьких битв, і ми є учасниками цих маленьких битв. Президент України, Міністерство наших закордонних справ, уряд, парламент. Ми всі потрошку докладаємо зусиль до нашої великої перемоги. І я мрію, щоб наступна конференція, звичайно, відбулася в Криму. І я сподіваюся, що я теж привітаю вас з цією перемогою. Але дійсно 2 слова просто хотіла сказати, що ми, звичайно, буде можливим проведення цивілізованих, нормальних виборів в Криму тільки тоді, коли Крим – це Україна, і Крим офіційно знов повернеться до України. І ви надалі упираєтесь всіма силами, скажімо так, цій війні, тиранії, цій упираєтесь цього безправ'ю, те, що нав'язує Путін, те, що нав'язує Росія. Я хочу вам сьогодні просто вклонитися і сказати слова подяки за вашу боротьбу, тому що вам набагато важче, ніж тут ми, де ми боремось, тут в Україні, на всіх міжнародних площадках. І тому ми всі представники і парламенту, і громадяни України, ми всі з кримсько-татарським народом, ми всі українці переживаємо зараз ці темні часи і такі поневіряння, які у вас є. І, скажімо так, може іноді ви відчуваєте такі сумніви у майбутньому і іноді навіть, може, безнадію, але ми не зупиняємось. І я вас прошу не піддаватися і не сприймати, і не допускати, скільки би це не зайняло часу, але обов'язково буде перемога за нами. Тому що ви є частиною взагалі перемоги, миру в усьому світі. І щоб не пішов цей вірус такої агресії і далі по континенту. Також я хотіла би висловити пошану всіх вищих представницьких органів кримсько-татарського народу. Це і пан Мустафа Джемільов, і Аріфат Чубаров, і Ельмі Умєров, і Ахтем Чийгоз. Це велика честь взагалі знати
і спілкуватися з такими поважними людьми. Повірте, багато разів перебуваючи в візитах і в Туреччині, і в різних інших країнах, я бачу ту повагу. І це викликає дуже такі теплі почуття і для мене велику гордість те, що я маю честь спілкуватися. Завтра пану Мустафі Агі виповнюється 75 років. Я хотіла би щиро привітати міцного здоров'я, довгих літ, і щоб ваші зусилля, те, що ви зробили в власних силах не тільки для вашого народу, але ми знаємо, як ваша боротьба за права людини вже протягом багатьох років, вона надихає і нас, і молодь, і всіх для того, щоб цю боротьбу не зупиняти. Тому я хочу вам побажати відчуття втіхи від цих перемог і ваших досягнень. Також сьогодні пан Мустафа Ага говорив про вклад дійсно міжнародної спільноти, Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки. Дійсно, неможливо відмінити санкції. Більше того, санкції будуть посилюватись. Ви знаєте, знову відбулися незаконні вибори на тимчасово окупованій території Донбас. І все те, що стосується Криму, за всі ті наслідки техногенні, гуманітарні, культурні, людські життя і трагедія для всіх родин – це все те, що агресор понесе відповідальність. І тому наше Міністерство закордонних справ стільки активні в міжнародних судах. І я впевнена, що дійсно це вимагає часу, це вимагає терпіння. Але повірте, Україна в законний спосіб бореться за своїх громадян, і ми будемо ще більше робити все можливе для того, щоб тиск на Російську Федерацію збільшувався. Ви бачите, наскільки зараз токсичний керівник Кремля Путін, і я впевнена, що він понесе заслужену покарання. Я думаю, що не тільки тут на землі, але все ж таки його всюди чекають неприємності. І останнє, я хотіла би сказати, що дійсно такі постійні залякування, утиски, переслідування, репресії корінного населення для нас є дуже такими чутливими. І тільки ви знаєте, наскільки цей біль великий, але повірте, ми також його розділяємо і також дуже просимо вас тримати цю оборону, тримати цю боротьбу, не здаватися, тому що весь світ з Україною і весь світ з Кримом. І я бажаю вам мужності, сил, особливо родинам тих бранців, які знаходяться в таких жахливих умовах, ті, які пропали безвісті. Ми щиро маємо надію, молимо Бога, що вони живі. І я хотіла би сказати, що ви є такий приклад таких битв. І тому Крим – це Україна. Слава Україні, слава вам, кримським татарам. І не зупиняємось, і вам всього найкращого. Пані Марія, дуже дякую. Я хочу сказати, іноді і треба це говорити, люди самі не говорять, вони дуже скромні. Влітку більше 30 дітей, політв'язнів, відпочивали в Одесі в такому спеціальному таборі Хаджибей. І найпотужна роль, щоб ці діти відпочили, була пані Марії. За це ми ще раз їй дякуємо. Bakınız, şimdi bu dakikaya 76 delege registrasyadan geçti, ben söyledim. Хочу сказати, що просто секретаріат намагається встигати за подіями. Я просто, щоб, якщо я когось пропущу, я потім ще раз постараюся. А тепер ми вітаємо, що тут у нас в залі є наші ще гості, про яких не говорили. Постійне представництво президента України в Автономній Республіці Крим. І Бабін тут Борис був, він зараз пішов на народу. Пан Іззет Гданов, перший заступник, він з нами продовжує працювати.
Ми щиро вітаємо прокурора Автономної Республіки Крим пана Мамедова Гюндуза Чохсаголдостом. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ. Вона також тут представник присутній. Koordinator Tikka, bakmız Tikka'nın koordinatörü Ukrayna'da şimdi denişti. Sayın Hacı Bayram şimdi Türkiye'ye döndü ve orada yeni vazifesinden. Burada bizden ise Sayın Esin Hanım, Esin Acar. Buyurunuz. Buyurunuz. Я хочу просто в даному випадку я і презентую персонально, оскільки змінився координатор тільки в Україні, і пані Есін буде виконувати цю роль. Пан Hacı Bayram поїхав до Туреччини. Al-Raid temsilcileri Seyran Arifov, çok sağ olunuz. Казарин Володимир Павлович, ми вітаємо вас, ректор Таврійського національного університету. Ми зараз будемо, дивіться, як ми побудували нашу роботу. У вас у кожного папці, і ми роздали всім, здається, гостям. У нас є розпорядок денний, kun tertibi var orada. Biz şimdi bu kısımdan son teneffüs yapacak tabii, ondan son çalışmalarımızı başlayacak. Зараз ми, ця частина, у вас у кожного там є, ця частина – це коли ми даємо можливість нашим гостям виступити і сказати ті слова, від яких в якійсь мірі буде залежатиме наша подальша робота. Потім ми оголосимо перерву і вже перейдемо до практичної такої роботи, але нас чекають ще декілька таких виступів дуже поважних наших гостей. Дозвольте, я запрошу зараз до слова Саїдбея Ісмагілова, муфтія Духовного управління мусульман України УММА. Бісміллахір-рахманір-рахім. Ассаляму алейкум ва рахматуллахі ва баракатуху. Шановні брати і сестри, лідери Меджлісу, члени Курултаю кримсько-татарського народу, вельми поважні представники дипломатичних місій і також всі брати і сестри. Вся Україна, всі мусульмани України пишаються силою, мужністю, героїзмом і міцною вірою кримсько-татарського народу. Ми спостерігаємо, ми поруч завжди з вами. В наших молитвах, в наших заявах, в наших практичних діях. Всі мусульмани України підтримують мусульман Крима. І ми будемо і далі підтримувати і просити Всевишнього Аллаха, щоб він дав мужності кожному кримському татарину в цих важких умовах російської окупації своєю вірою, своєю силою, єдністю, міцністю, згуртованістю захищати кожного з членів народу, захищати інтереси кримсько-татарського народу. Шановні брати і сестри, важкі часи вимагають важких рішень. В таких умовах легких рішень не буває. І вже Мустафа Ага, він сказав про ті питання, що будуть обговорюватися на конференції членів Курултаю кримсько-татарського народу. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб він благословив кожного з вас, дав вам підтримки, мудрості і мужності. Ми молимось за мусульман Крима. Ми разом з вами любимо і пам'ятаємо вас. Передавайте, будь ласка, салям всім в Криму від нас, від нашого імені, від всіх мусульман України. Ассаляму алейкум. Дивіться, я зараз скажу одні слова, просто я не можу їх згадати, я побачив людину, я їх згадав. Десь років 8 чи 9 тому ми в Криму розпочали акцію. Ми були вимушені її розпочати, бо тодішня влада не давала землю під мечеть. І пам'ятаєте, на Ялтинській ми розпочали акцію від кожного мусульманина по камню. І кожен мусульманин ніс каміння, щоб будувати мечеть. Через день це гасло було змінено, бо прийшли наші сусіди, наші брати українці, священники, і вони принесли каміння, щоб побудувати мечеть. Ми сіли, обговорили і сказали від кожного по камінню.
бо навколо будівництва мечеті об'єдналися і мусульмани, і християни, і люди інших віросповідань. І от буквально дійсно 5 хвилин тому ви бачили, до нас доїхав наш гість. Я не знаю зараз ваші посади всі, бо я знаю, там є посилення. Ви зараз і в Херсонській області, і по Криму продовжуєте. Владика Климент, я його запрошую, будь ласка. Дорогі наші брати, сестри, вже стало доброю традицією, що під час проведення Курултаю кримсько-татарського народу присутнє духовенство Української православної церкви Київського патріархату. Це давня традиція. Вона зародилася в 1995 році, коли було відкрито першу церкву Київського патріархату на теренах Криму. Весь цей час пліч-опліч ми були разом. Цей Курултай проходить в тяжких умовах. Він не проходить в рідному домі, він проходить на засланні. Але він єднає всіх нас. Єднає з Богом, єднає з нашим народом. З нашим народом. Я його не поділяю на українців, кримських татар. Чому? Тому що у російських тюрмах, в Сімферопольському СІЗО, пліч-опліч, камера з камерою, перебувають громадяни України. І я думаю, що знаменно, що Курултай зібрався, бо для ув'язнених це символ того, що про них не забули, що вони живі, і що ті страждання, які вони несуть сьогодні, вони, як свою жертву, покладають на жертовник Божий для того, щоб народ був вільний. Я призиваю Боже благословіння Всевишнього, Господа нашого, щоб Господь дав нам сили. Ріфат Ага згадав про камінь, який ми тоді принесли. В Святому Письмі є строки, коли Господь призиває збирати каміння. Бо на камінні будується церква. Не на піску, а на камінні. На камінні віри будується наше майбутнє з Богом. Я ще раз всіх рад бачити. Низький уклін від кримчан, низький уклін від мене особисто. І дай Бог нам ще багато-багато років зустрічатися разом. Дякую, владика Климент, за такі ваші, як завжди, дуже добрі і дуже обґрунтовані слова. І головне те, що ми один одному говоримо, і так було раніше до окупації, так і є під час окупації, я впевнений, і так буде після окупації. Ми будемо завжди наші слова підтверджувати справами, як кримські татари, які перші дні окупації, коли ці бандити зайшли в церкві Української православної церкви Київського патріархату і сказали, це наше, вибирайтесь геть, то мусульмани сказали, якщо зовсім не буде де, можете молитися в наших мечетях по своїм звичаям. Це було в Криму. Я просто впевнений, що кримська історія і майбутнє кримсько-татарського народу, українців, інших людей в Криму, воно буде дуже світлим, поки є таке об'єднання людей. Я зараз хочу вже, перед тим, як ми перейдемо по других формах, є одна людина, яка декілька днів тому була делегатом Європейської народної партії. Вони обирали свого голову, а цей голова потім мав бути головою Єврокомісії, тобто уряду Європейського об'єднаного. І пан Георгій каже, що мені сказати тим, які будуть кандидувати, будуть кандидатами. Я сказав єдине,
подивись їм в очі і запитайся, коли ми будемо разом з ними в Бахчисараї. Ну, Георгій багато що зробив, щоб там на тих виборах були такі люди, які не дадуть жодного шансу Путіну, щоб він залишався зі своїми планами. Георгій Логвинський, я прошу тебе до слова. Салам алейкум. Шановні друзі, шановні брати і сестри, я хотів би почати свій виступ з того, що я хотів би тричі сказати вам дякую. Я хотів би подякувати вам за те, що саме завдяки вам, вашим сім'ям та родичам, агресія Російської Федерації не знищила нашу державу. Ви захистили всю нашу країну. І за це я вам дуже вдячний. Звичайно, ми маємо втрати. Ми маємо можливості зараз бачити, як російська агресія тисне на нашу державність. Але Путін, він боїться вас. Він знає, що жодним чином не може не підкупити, не залякати, не поставити в ту ситуацію, в якій ви будете вимушені сказати неправду. Саме тому ви наша зброя. І саме окупація почалася з Криму, і деокупація теж почнеться з Криму. Я вам це обіцяю. Друге, дякую. Я хотів вам сказати за те, що ваші матері надали нашій країні таких героїв, які зараз присутні тут. Мустафа Джемільов, Рифат Чубаров, Ахтем Чигос, Нарімат Джалієв, Ільмі Умеров. Немає в світі більш щирого та щасливого народу, який має таких героїв. І за це я ще раз вам дякую. І третя річ, я хотів би вам зазначити, що, безумовно, історія створює події, які не завжди ми можемо сприйняти. І історія створює відносини, які інколи дуже важко мені донести. Як вже сказав шановний пан Рифат, нещодавно, тільки 2 дні тому, я в якості віце-президента Європейської народної партії в Раді Європи приймав участь в Конгресі Європейської народної партії. Це найбільша партія, політична сила європейської спільноти. Було багато президентів, було багато прем'єрів Хорватії, Словакії, Ангели Меркель, пан Порошенко був присутній. І мені було важливо, що як діючий президент, голова Єврокомісії – це на кшталт прем'єр-міністр всієї Європи. І мені було важливо, що як діючий прем'єр-міністр, так і кандидат, який практично 100% буде обраний на цю позицію у зв'язку з тим, що саме ця політична сила має більшість в Європарламенті, тому ми знаємо, що він буде наступним головою комісії. Чітко зазначили, що вони не тільки будуть підтримувати кримських татар, вони зроблять все можливе та неможливе. Тому що корінний народ Криму воює не за себе, не за Крим і навіть не за Україну. Корінний народ Криму захищає європейські цінності на кордоні України і воює за Європу. Саме тому
мы приняли резолюцію Європейської народної партії щодо підтримки України, Грузії та Молдови, в якій чітко зазначили, що ніколи європейська спільнота не прийме анексію Криму. І це документ для всіх країн Європи. Тому я хотів би дати ще декілька цитат і хотів би ще раз вам подякувати. Ви знаєте, коли виступав Дональд Туск, він сказав, якщо ви підтримуєте Путіна, якщо ви атакуєте Україну, то ви не є християнським демократом. Ці лозунги повинні бути втілені в життя вже сьогодні. І саме тому я, шановні друзі, пишаюся вами. Хотів вам ще раз подякувати і зазначити, що історія, як казала Індіра Ганді, є кращим вчителем, який має поганих учеників. Але коли будувалась держава Ізраїль, і коли багато тисячоліть євреї прагнули повернутися до цієї країни, вони жили з поняттям, що в наступному році в Єрусалимі Бешана Габа Берушалаєм. І саме тому я запропонував і завжди кажу, що кримські татари повинні говорити в цьому році в Бахчисараї. Бу сене Бахчисарай да. Дякую вам. Мілі ватам Кирилим. Дивіться, оцю частину нашої роботи, оцю частину буде завершувати виступ Йосипа Зісельса. Буде завершувати, оскільки він завжди все завершує. І він один із останніх виходив з тюрми, і завершився Радянський Союз. Але в нашій ситуації він дає нам новий імпульс. Його виступ означатиме те, що буде завершуватися ера Путіна, ера Росії і ера окупантів в Криму. Я попрошу Йосипа, потім декілька оголошень і буде перерва. Салям алейкум. 2 дні тому мене там знімали для одного фільму невеличкого і запитали, от ви так багато років разом і дружите з Мустафою Джемілєвим і з кримсько-татарським народом. Чому це так? Ви ж різного етнічного походження, ви різні по релігії. Взагалі, дуже мало спільного. І я сказав, що в ті роки ми об'єдналися, бо розуміли, що тільки після розпаду комуністичної імперії наші народи зможуть побудувати своє життя, зможуть бути вільними, зможуть відродити свою освіту, свою культуру, свою релігію. І тому ми об'єднувалися заради того, щоб досягти цієї мети. І у нас був спільний ворог, і ми були разом тоді. І ми разом і зараз. Бо і тоді, дуже важливо, і тепер перед всім українським народом, перед всіми, хто живе тут, є взірець перемоги, є взірець мужності – це кримсько-татарський народ. Бо ми і тоді, 40-50 років тому, не знали більш мужного, більш послідовного, більш консолідованого народу, чим кримські татари. Це було для нас усіх дивно, як цілий народ може бути разом у намаганні зробити щось спільне, повернутися до Криму. Мені важко було уявити, що євреї щось спільно роблять, всі, бо завжди знайдеться багато різних думов, що українці так само, а кримські татари були разом. І вони і тепер разом. Незважаючи на те, що вони розділені знову, і велика частина в Криму найбільше, і частина змушена поки що жити тут. Але ми були би
не мали б такого минулого спільного, якщо б не жили надією, що і кримські татари, і ми разом з ними знову прийдемо до Криму. І знову будемо вільними народами, бо ми не можемо бути вільними, поки кримські татари не відновили свою незалежність, свій суверенітет. І я, як і тоді, коли виступав на мітингах, на декількох річницях депортації кримсько-татарського народу, і зараз скажу, я завжди був, є і буду прихильників територіальної автономії кримських татарів в Криму. Я не бачу іншого виходу. І кожен раз кримським татарам обіцяються чергові кандидати, чергові партії, що вони їх будуть підтримувати, але коли приходить час, це невідомо, куди ці слова подіваються. Тому тепер, поки що ми продовжуємо боротися за ваше повернення в Крим, треба прийняти таке рішення парламентом України про надання територіальної автономії кримським татарам в Криму. Коли Богу буде це угодно, це станеться, але це станеться обов'язково. І ми завтра, святкуючи день народження Мустафи Аги, я хочу, не можна поздравляти заздалегідь, я знаю, що я йому побажаю завтра. Щоб наступні дні народження він зустрічав у вільному, у звільненому від агресії Криму. Дивіться, я хочу ще раз подякувати всім нашим гостям. Ну, правда, і їх не можна називати гостями. Це наші друзі, це наші союзники, це наші партнери. Я дякую тим, хто виступив, і прошу, вибачте, якщо ще хтось би хотів, ми маємо перейти до нашої практичної роботи з делегатами Курултаю. Я не всіх зміг сказати, але повірте мені, кожен кримський татарин, і особливо ті, хто в Криму, вони слідкують за кожною інституцією в Україні, за кожною посадою. Вони читають всі рапорти, всі звіти. Я тут десь бачу пані Фіона Фрейза, ми їй дуже дякуємо, це представництво ООН. І дякуємо рапортам ОБСЄ, дякуємо Кримській декларації Сполученим Штатам, дякуємо Великій Британії за дуже чітку послідовну позицію. Я не буду говорити про Туреччину, ви все це знаєте, яка підтримка йде всіх наших справедливих цілей і завдань. Я хочу ще раз, дякуючи всім гостям, сказати, що частина з них, вона зараз після перерви вже піде по своїх інших справах. Але я би просив, щоб ви надовго не уходили. Завтра о 14-й годині в колонному залі міської адміністрації ми будемо поздравляти нашого лідера Мустафи Ага. Не чекайте запрошень, просто приходьте туди. Просто приходьте туди, і ми ще зможемо завтра з приємних таких моментів бути разом. Через 30 хвилин, коли ми знову зберемося, тут уже в залі медіа працювати в такому форматі не буде, і не буде прямої трансляції, оскільки ми вже перейдемо до практичної частини нашої конференції. Я тоді попрошу, після того, як ми зберемося після перерви, делегатів Курултаю, делегатів конференції, учасників конференції, зайняти місця з перших рядів, щоб нам було зручно всім працювати. Отже, шановні учасники конференції, зараз у нас перерва до 12:20, там кава, чай, прошу всіх. Дуже дякую за таку плідну роботу в першій частині. Пряма частина, відкрита частина конференції Курултаю кримськотатарського народу закінчилася трохи раніше, ніж ми планували, тому можемо підсумувати, про що йшлося. У виступі Мустафи Джемілєва, лідера кримськотатарського народу, була навіть не пропозиція, а озвучені думки, які лунали щодо формату цього зібрання, через те, що
немає кворуму для національного з'їзду. Це 2/3 обраних делегатів. Вони були обрані 2013 року на прямих виборах всім кримськотатарським народом. Так от, на сьогоднішній день кворум складає 160 делегатів. Потрібно, щоб це назвати Курултаєм. Зараз близько 80, але ще не всі з'їхалися. З чого виходить кворум 160? Було обрано 248 делегатів. З них ми почули сьогодні 6 померло за ці роки. Тому на сьогодні точний кворум 161. Останні дані, які нам дав Ріфат Чубаров, в Києві зібралися 76 делегатів, то рівно половина. Пропозиція така, що якщо збереться ще якась кількість делегатів, ухвалювати ті рішення, які потрібно, а це і, можливо, і зміни, і виключення зі складу меджліса тої кількості, невеличкої кількості колаборантів, які співпрацюють з окупаційною владою, а також ухвалювати рішення, в тому числі звернення до українського президента Української держави про негайну потребу внесення змін до Конституції і оголошення в Криму кримськотатарської національної автономії. Ми це почули, про що таке звернення збираються ухвалити учасники конференції Курултаю кримськотатарського народу. Щоправда, решта буде... У нас Ріфат Чубаров, здається, біля прес-волу, а це для іншого телеканалу, це не з нами. Сподіваюся, комусь вдасться із наших журналістів, які працюють зараз в місці проведення конференції Курултаю кримськотатарського народу, підвести до мікрофонів і почути коментарі. Повертаючись до формули. Формула така, якщо більшість сьогоднішніх учасників Курултаю підтримують якісь рішення, ті делегати Курултаю, які не змогли приїхати з різних причин до Києва, але підтримують їх, вони письмово висловляться за будь-які рішення, які отримали більшість тут у Києві. Тобто ми можемо виходити з формули, якщо з 80 делегатів Курултаю 41 сьогодні в Києві будуть підтримувати це рішення, далі для того, щоб впроваджувати його як рішення Курултаю, будуть збиратися письмові або іншим чином висловлювання тих делегатів, які не змогли зібратися. Складна формула. Сам Мустафа Джемілєв, лідер кримськотатарського народу, повідомив, що воно відкриває можливості маніпуляції і для російської влади, яка теж може використати таким чином делегатів Курултаю, можливо, у майбутньому. Тут треба зробити таку маленьку ремарку. Гібридна війна, вона в тому гібридна, що, наприклад, меджліс, який оголошений екстремістською організацією, забороненою в Російській Федерації, такі рішення ухвалив окупаційний суд і окупанти, він каже лише про меджліси, нічого не каже про Курултай. І тут багато питань, чому російська влада в цьому так званому судових рішеннях, забороняючи щось похідне, не як меджліс від Курултаю, не заборонила сам Курултай. І ми можемо лише думати, передбачувати або гадати, що, можливо, саме російська окупаційна влада намагається тиснути на тих делегатів Курултаю, які живуть в Криму, а вони здебільшого живуть в Криму, щоб провести якісь підконтрольні такі зібрання. На сьогоднішній день тою інформацією, якою ми володіємо, навіть там 10-та частина делегатів Курултаю, тобто близько 10-ї частини, ми можемо говорити, знаходиться під впливом російської влади. З тих делегатів, які обрані 2013 року, досі десь 90% не співпрацюють або не беруть участь в заходах або в інших спробах залучити до окупаційного життя. Але ж ми бачимо, що велика частина делегатів Курултаю не співпрацює російською владою, але і не наважується брати участь у відкритому Курултаї на материковій Україні, тут в Києві. Єдине, що можна говорити, що навіть зібрання 80 делегатів – це великий успіх. Фактично це щось неможливе і неймовірне, бо за фактом на території материкової України постійно проживають трохи більше десятка делегатів Курултаю кримськотатарського народу. Ми можемо говорити, що просто суттєва частина людей – це ті, хто сьогодні відверто підставляють себе, можливо, під репресії,
але вони беруть сьогодні участь в цій конференції. Зараз до мене приєднується моя колега. Я думаю, що ми не будемо навіть робити якісь зайві реверанси. Лариса Волошина, вона продовжить ефір з гостями. Лариса, прошу, я думаю, що ми просто будемо в таких умовах надзвичайних просто в кадрі так і працювати. Тому я тут не знаю, чи коментатор, чи перекладач. Виявилося, що більше частина. Взагалі-то ти тут нам дуже багато цього пояснив. Скажи мені, як тобі оця цифра 76 делегатів? Що ти думаєш з цього приводу? Чи не є розчарування? Ні, немає розчарування, тому що коли стало відомо публічно про збори, казали, що, можливо, зберуться 20 делегатів. 20 – це 10-та частина, да? А було розуміння, що заради 20 цілої конференції не буде, але на 9-му ми бачили 50, і з цією кількістю 50 – це 5-та частина. Знаєш, не кожна, а навіть армія після таких, знаєш, великих потрясінь може зберігати 5-ту частину. І тут Логвинський і Зісіс добре сказали, це фактично не просто національний з'їзд народу, який живе і думає, там, як глечики виліпити. Це війна, і війна в Криму, вона в такому вигляді відбувається. Да? Вона не оголошена проти кримськотатарського народу війна, неофіційно. Вона на фактах по залякуванню, по судових справах, зі зникненням людей. І в цих умовах 76 делегатів, це понад третина, більше третини. Це, я думаю, що можна назвати успіхом. Скажи мені, от Мустафа Джемілєв заявив, він фактично зробив таке певне звернення до співвітчизників, які знаходяться на території окупованого Криму. Він говорив про те, що можуть зробити люди. І він говорить, що треба фіксувати і передавати всі факти наявності порушень прав людини, передавати імена тих, хто це порушує. Потім він говорив про те, що потрібно фіксувати всі збитки до екології, до культурної спадщини, бо це є порушенням конвенції. Потім другим пунктом він сказав, що потрібно ігнорувати вибори, все, що там роблять колаборанти і у що вони намагаються втягнути українські громадяни, кримськотатарський народ, зокрема. А далі він сказав, що необхідно не відвідувати мечеті, де імами служать окупантам, і фактично він сказав, що треба проводити ненасильницький спротив, методи якого, він сподівається, будуть розроблені і передані на загал. От скажи мені, чи означає це, що Мустафа Джемілєв заявив про на початок ненасильницького спротиву? Я не знаю, чи можна вважати, я таке саме питання поставив би тобі, чи є це початком ненасильницького спротиву? Ну, бо початок вже був. Чи цей ненасильницький спротив як ідеологія з'явився в 60-ті роки, сформувався, да? Як ненасильницька боротьба, і виявилося, що вона нікуди не поділася, вона не закінчилася з Горбачовською відлигою, з розпадом Радянського Союзу, бо в Криму залишався цей Радянський Союз, ми розуміємо, до 13-го року. І як тільки Радянський Союз почав втікати з України, да, Крим анексувала Росія, яка тікала з частинкою Радянського Союзу. Да, і він так і сама ця автономія була створена фактично як радянська. Абсолютно радянська автономія. Тому чи це є початок, чи це просто згадування методів боротьби, їх переосмислення, розуміння, що ми живемо в новій реальності, в новому світі, з технологічної точки зору також, і в умовах такої не класичної, а гібридної окупації, гібридної депортації, гібридної війни, гібридної інформаційної політики, і в тих умовах знову треба згадувати першоджерела, да, ненасильницький спротив. А як тобі оце звернення Петра Порошенка до делегатів, де він знову говорить про те, що рішення прийняте по статусу корінного народу, по статусу автономії, що от є Конституційна комісія, яка працює або напрацювала. От я хочу зрозуміти, як ти це сприйняв? Оці знову розмови про те, що все в процесі, якось там працює. Ну, що сказав в своєму зверненні президент України? Делегати звернуться, а потім Конституційна комісія звернеться, він перегляне, на розгляд візьме, а потім внесе в парламент. Чітких строків немає, як Йосип Зісіс дуже дотепно сказав, що
всі в цій країні політики, політичні партії щось обіцяли кримським татарам і забували, коли приходили до влади, але коли Богу буде до снаги про це робити, це станеться. Ну, так, тому це філософське сприйняття. Ну, тобто є президент, і його треба сприймати, його обіцянки філософські. Ну, це цікаво, це якийсь певний підсумок. В тому числі от виступ посла Туреччини. От мене дуже вразили його слова, коли він сказав, що це боротьба за гідність цього народу, і він говорив, що історія на вашому боці. Мене це було зворушливо. Знаєш, там було чи історія на вашому боці, чи ви на правильній стороні ви на історії. правильному І боці я такого історії. формулювання ще не чув. Це історія на вашому боці, це такий розповсюджений штамп, але ви на правильній стороні історії. Можливо, це просто така ідіома або англійська, або турецька, але треба подивитися. Але таке формулювання, я його не чув. Це було цікаво, так. Підтримка Туреччини. Чому? Це теж дуже показово. Посол Туреччини, заступники послів Сполучених Штатів і Великобританії, так. Так, Великобританії, представники ОБСЄ, ЄС, ООН. І от як тобі взагалі представництво української сторони, ну, от офіціозу цього нашого? Бо президент надіслав листа, секретар РНБО надіслав вітання. Цього достатньо? Це краще, давай тут поміняємося. Я буду журналістом, а ти будеш політичним оглядачем нашого. Ну, якщо ти хочеш знати мою думку, то цього недостатньо. Який рівень представництва, на твій погляд, був би достатньо? Я би хотіла бачити дійсно секретаря РНБО, тому що питання, Турчинова. Безумовно, тому що питання... Чому не президент, чому не прем'єр-міністр, чому не спікера? Президент повідомив нам, що в нього є якісь регіональні збори. Добре, можна якось там йому пробачити, але все ж таки питання окупації Криму – це питання національної безпеки, в тому числі і питання статусу зараз автономії, статусу народу, тому що, в принципі, Україна має затвердити, надіслати сигнал величезній, сконсолідованій частині своїх громадян, які продовжують боротьбу, що це питання національної безпеки. Тому Турчинов мав бути. Ну, от просто на мій погляд. Голова парламенту, можливо, Парубій. В українській політиці саме цей етикет відвідання курултаїв або заходів загальнонаціонального масштабу для кримських татар, вони, українські політики, робили або зарано, або запізно. Якщо казати про зарано, то та людина, яка так і не стала президентом України, але була в політиці совістю цієї країни, В'ячеслав Чорновіл, він відвідував курултаї. За своє життя він відвідав ті курултаї, які були, це з 91-го по кінець 90-х. Якщо я не помиляюся, перший президент України Леонід Кравчук відвідував все кримськотатарське вже коли перестав, коли давно перестав бути президентом. Да? Тому щодо інших, навіть здавалося, мені десь 2014 року здавалося, що це настільки було карколомне для світу незвичайно. От анексія і окупація, да? Те, що були війни територіальні, був Кіпр, але не було анексії. Да? Одна країна не захоплювала і не приєднувала до себе територію іншої. Такого в Європі не було. І да й в світі такого поствоєнному дуже мало. І мені здавалося, що це настільки було шокуюче для світу, а тим більше для України, да, яка була Україна прийняла постанову, тому дійсно був шок. Вона мала мир, да, на відміну від сусідів від заходу Молдови до сходу, що по відношенню до кримських татар, принаймні, як такої ключової точки, фундаментальної в Криму, що змінилося. І можна сказати, справедливості ради, можна сказати, що дещо дійсно змінилося в риториці. Принаймні, ритуальна частина стала постійною. Наразі, да. Ритуали є. Чи є ритуали частиною вже справжнього, щирого політичного процесу? Я не беруся на себе брати, бо мені, можливо, недостатньо інформації. Я не політолог, і все ж таки залишаюся твоїм колегою, журналістом. Ну що ж, а ми маємо зараз перейти на невеличку перерву. Зараз в нашій студії вже з'явився гость, експерт, з яким ми будемо обговорювати подію конференцію Курултаю кримськотатарського народу і говорити про значення для України цієї події. А також я би хотіла, щоб ви зараз подивилися сюжет, який підготовлений був нашими журналістами, про те, що таке Курултай.
Генмен – національний гімн кримсько-татарського народу. Перші його слова прозвучали на відкритті першого Курултаю у 1917 році в Бахчисараї. Національний герб Тарак-Тамгам і прапор кримських татар затвердили тоді ж, на законодавчому рівні. За словами історика Андрія Іванця, лютнева революція 1917 року призвела до активізації національних рухів на території Російської імперії. Під час Всекримського мусульманського з'їзду вирішили, подальшу долю Криму повинен вирішувати Курултай кримських татар. Представники кримських татар зуміли організувати вибори у загальнонаціональні установчі збори, провести ці загальнонаціональні установчі збори у грудні 1917 року і створити органи національного самоврядування, перетворити Курултай із установчих зборів на парламент. У першому Курултаї брали участь 79 делегатів. Очолив уряд юрист Номан Челебіджихан. Його ж обрали першим муфтієм. Курултай керувався 5 співголовами. Від кожного округу було 5 повітів в Криму. Кримсько-татарський національний рух дуже сприяв емансипації кримсько-татарських жінок. І в Курултаї брало участь 5 делегаток. Серед цих 5 співголів була Шефіка Гаспринська. От для того моменту це, здається, був прецедент. З 9 по 26 грудня 1917 року Курултай працював як національні установчі збори, приймаючи основні кримсько-татарські закони. Це була конституція народу, яка проголошувала демократичні свободи, рівноправність жінок і чоловіків, визначала структуру органів національного самоврядування, висловлювала бачення кримських татар на те, яким має бути майбутнє Криму. Ще була утворена Рада директорів Кримсько-татарського національного уряду або директорія. Це фактично національний уряд. А сам Курултай проголосив себе парламентом терміном на 1 рік. Діяльність Курултаю фактично закінчилася на початку 19-го року з посиленням репресій більшовиків. Червоний терор 20-30-х років в Криму і депортація кримських татар унеможливили відродження Курултаю. Відновити свою діяльність вдалося в 1991 році у процесі повернення корінного народу до Криму. В начале 91 года, 20 января, проходит референдум о статусе полуострова, на котором большинство высказывается за автономию, и потом в феврале Украина эту автономию утверждает. И Крымско-татарское национальное движение призывает игнорировать и бойкотировать этот референдум, потому что он фактически превращает Крым, де-факто, в русский, в российский, в советский заповедник, в русскую автономию в составе Украины. За словами історика, саме під час розпаду Радянського Союзу кримські татари починають процес відродження національного парламенту. Крымско-татарский Курултай, он как бы продемонстрировал всем остальным регионам, где не удалось договориться миром, что такое правильно построенный демократический процесс национального самоопределения. Когда речь идет о том, что от имени народа говорит не самопровозглашенная элита, а говорят люди, которых собрали не только со всей Украины, но и со всего мира, где были разбросаны крымские татары по вполне справедливой процедуре демократического голосования, избрания делегатов. И Крымско-татарский Курултай, выработавший эту программу развития национального движения в этот непростой период, продемонстрировал, как с уважением можно относиться даже к той власти, к той политической ситуации, которая неблагоприятна для самих крымских татар. За часів незалежності України Курултай скликали 5 разів – у 91-му, 96-му, 2001-му, 2007-му і в 2013 роках. Останні провели у 2014-му екстрено через початок окупації. Після цього багато делегатів вимушено покинули півострів, а лідерам кримсько-татарського народу заборонили в'їжджати до Криму. Олена Солоніна, Андрій Хрустальов та Вікторія Бушовець для ЮА Крим. Що ж, ми
повертаємося до студії. До нас приєднався наш поважний гость Геннадій Друзенко, юрист, правник, міжнародник. І ми будемо говорити про нагальну проблему, яка зараз, я впевнена, обговорюється і за зачиненими дверима делегатами Курултаю. Це про статус Кримського півострова і статус корінного народу. Доброго дня, пане Геннадію. Доброго дня. От цікаво, от зараз, це дуже цікава подія, яка зараз відбувається. Тобто, фактично, з окупованого Криму виїхало понад 100 людей. Тобто, от люди не злякалися, вони приїхали. 76 з них – це делегати Курултаю. Це третина, майже половина парламенту, представницького органу народу, які приїхали. Частина, яка не змогла виїхати, висловили бажання проголосувати за рішення, прийняті зараз на конференції дистанційно, за допомогою листа. От ми маємо взірець такого спротиву. Тобто фактично народ і представницькі органи в окупації продовжують працювати. З іншого боку, ми бачимо, як конференцію, в принципі, з української сторони, з офіціозу нашого, відвідали заступники або заступники заступників. От мене це вразило. Насправді, я знімаю капелюха перед мужністю кримсько-татарського народу. І як представник українського етносу ще раз перепрошую, що ми здали Крим без жодного пострілу. На жаль, це наша велика провина і гріх досі не спокутуваний перед нашими кримсько-татарськими браттями. А тепер по суті. Тобто, по-перше, вражає, як кримсько-татарський народ без спеціальних адміністративних повноважень, прописаних в законодавстві, без бюджетної підтримки, самоорганізувався ще на початку 90-х. І досі тримає цю самоорганізацію навіть в надскладних умовах російської окупації Кримського півострова. Цей народ, який настільки згуртований і самоорганізований, точно не зламати. І я сподіваюся, що цей Курултай стане таким прообразом, знаєте, урядів в екзилі, які пам'ятають всі радянські республіки, точніше, підрадянські, зокрема і Україна, яка мала свій уряд в екзилі там в Парижі, потім на теренах Америки, теж саме Польща, інші, що це прообраз того кримсько-татарського самоврядування на території майбутнього звільненого Криму, який обов'язково туди повернеться. Я думаю, що ця робота схожа на, знаєте, посівну, коли зерен в землі не видно, але згодом з них проростають спочатку зелень, потім гарні плоди. Так що, браття, працюйте, ми всією душею з вами, і в слушний час ми зробимо все, аби Крим знову став вільним, і щоб він дійсно належав тому народу, насамперед тому народу, який виріс на тій землі, сформувався на тій землі. У нас на зв'язку, як мені передають наші режисери, у нас Рефат Чубаров зараз буде на зв'язку, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, і ми дуже хочемо послухати його враження стосовно конференції Курултаю, чи вдалося це. Я бачу вже Руслана Халапова, він вже з'явився з нами на зв'язку. Доброго дня, Руслане, скажи, будь ласка, що чутно в кулуарах і чи задоволені делегати тим, як відбувається ця конференція? Так, тут зібралися делегати, дійсно, вже вони взяли зараз невеличку перерву, але зараз тривала така вітальна частина, скажімо. Засідання почалося з виконання кримсько-татарського гімну. Делегати вшанували пам'ять загиблих захисників України хвилиною мовчання. І от якраз поруч зі мною голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат ага Чубаров. Рефат Бей, розкажіть, будь ласка, що зараз відбувалося на засіданні Курултаю? Про що йшла мова? Ну, дивіться, у нас багато гостей, які приймають участь у роботі конференції. Ну, я, можливо, і не зовсім правильно їх називаю гостями. Це наші
друзі, наші партнери, наші союзники, це дипломати, посли, представники державних органів влади. І ви правильно абсолютно сказали, засідання розпочалося з виконання державного гімну України і кримськотатарського національного гімну. Виступив лідер кримськотатарського народу пан Мустафа Джемілєв. Він трошечки очертив ті проблеми, які було б добре розглянути на конференції, сказав про особливості того часу, який ми всі переживаємо. Потім ми надали можливість нашим гостям виступити і донести ті їхні бачення, їхні побажання. Було зачитано привітання від президента України Петра Порошенка. Зараз тепер, після такої невеличкої перерви на каву, делегати вже більш такій робочій обстановці затвердять порядок денний і будуть працювати за цим порядком. Скажіть, будь ласка, а які очікування від цього засідання? Дивіться, в умовах, коли ми не можемо, в умовах тимчасової окупації Криму, коли ми не можемо проводити вільні вибори, взагалі вибори будь-які Курултай кримськотатарського народу на території Криму, а там наш весь народ на своїй землі, створюється така ситуація, коли делегати діючого Курултаю, діючого скликання, вони не змозі і покласти свої повноваження, оскільки за нашим регламентом це може відбуватися лише на першій сесії новообраного Курултаю. Нам треба вийти з цієї колізії, нам не можна покладати повноваження, бо покладати повноваження – це означає перервати роботу. Такого бути не може. І ніколи в Кримськотатарському національному русі такого не було. Отже, делегати, по крайній мірі, я говорю вже тут більше від робочої групи, яка готувала цю конференцію, будуть запропоновані рішення, які за умови їх затвердження делегатами конференції, вони дадуть таку можливість через 2-3 місяці перейти на нові процедури і нові правила прийняття, нові правила діяльності Курултаю кримськотатарського народу. Для нас головне, щоб ми зберігали притаманні для кримськотатарського національного руху і, зокрема, для Курултаю кримськотатарського народу Меджлісу, це завжди наявність демократичних норм і принципів. Це в нашій вже крові. Ми обговорюємо питання демократично, публічно, ми маємо приймати рішення демократичними нормами, користуючись, і ми маємо їх так реалізувати. Правда, війна, агресія Росії, тимчасова окупація вносить свої певні і дуже кардинальні, суттєві на це такі, знаєте, обставини. Але ми маємо знайти з цього вихід. І одним із таких виходів пропонується, перше, це те, що ці делегати, вони заявляють про те, що вони виконують свої повноваження до того, як будуть відтворені умови для проведення нових виборів. Вони до цього закликатимуть всіх інших депутатів. Більш того, вони все це будуть підтверджувати особистими підписами, що вони продовжують працювати задля народу, зберігаючи цю координацію в межах Курултаю, в межах тих органів, які Курултаєм обираються. Це перше рішення. По-друге, будуть названі ті делегати, які своїми діями, порушенням принципів кримськотатарського національного руху поставили себе за межі. Вони вивели себе від делегатів Курултаю. Ми не будемо їх виключати, бо це може зробити лише Курултай. Але ми оголосимо те, що вони такі, які не можуть вважатися далі делегатами. Ми це оголосимо для всіх. І наш народ і так вже їх просто прибрав на узбіччя будь-якого життя кримськотатарського народу. З ними не спілкуються, їх не запрошують на будь-які заходи, і горісні, і радісні. І ми запропонуємо деякі тут заяви, які зроблять присутні делегати, вони запропонують, щоб це було підкріплено також підписами тих делегатів, які не спромоглися сюди сьогодні приїхати. Дякую, пане Чубарова. А ми будемо слідкувати за перебігом подій. Лариса, тобі слово. Дякую, Руслане. Дякую, пане Рифате. Пане Геннадію, ми почули
Парламент фактично працює в умовах окупації. Ми чуємо рішення про те, що необхідно зберегти з одного боку Фактично в екзилі він працює, да, навіть оскільки навіть да, так. поза коридором. І ми чуємо, от мене вразило, що необхідно винести рішення парламенту стосовно тих, хто пішов на колаборацію з окупантом. Одне з тих рішень, яке все ж таки має бути обговорено, те, що буде одне з питань, яке буде обговорено, це питання статусу. Я вже говорила про те, що це питання, в принципі, не делегатів, не тих мужніх людей, які зібралися. Це питання все ж таки до українського парламенту і до українського президента. І отут в мене, я хочу спитати вас про автономію. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чому президент після того, як 4 роки тому він заявив на Всесвітньому конгресі кримських татарів, пан Клімкін заявив, а потім президент підтвердив, що автономія буде, чому 4 роки відбувається це зволікання? Я думаю, є кілька причин. Одна технічна, бо я знаю, що певний час спеціальна група робоча працювала і напрацьовувала відповідні зміни до Конституції України. Наразі вони доопрацьовані і є текст, який потребує імплементації. На жаль, це збіглося з виборами, коли це найменш сприятливий час для внесення змін до Конституції України. І думаю, що, на жаль, шансів, принаймні, в найближчий рік, тобто кінець 18-19, шансів у цих змін увійти в текст основного закону України близькі до нуля. Тобто, з одного боку, формальна обіцянка начебто і виконана, хоча з великим запізненням. З іншого боку, знаєте, а далі можна вмити руки і сказати, ну це ж не я, це парламент, а парламенту вже точно не до того. Конституційна комісія, хтось там. Побігли на вибори. Але думаю, що питання саме кримсько-татарської автономії в Криму, тобто не територіальної автономії, а от національно-культурної автономії, більш ніж актуальне. Ми бачимо, що за свої так званий хібно зрозумілий лібералізм ми втратили Крим. Мало того, ми втратили Крим, ми зробили кримських татарів заручниками цієї жахливого молоха російського, саме тому, що не почали відновлювати історичну справедливість, коли дискримінований народ, я говорю про кримсько-татарський, був би позитивно дискримінований, йому надані права додаткові, йому якби повернуті його, зокрема, реституція майна, а ми прийняли здебільшого статус-кво. Туди Росія переселяла своїх відставних військових, якщо щодо Севастополя, це і Україна все це фактично затвердила. І Україна, коли прийшов час Х, коли Україна була у найгіршому становищі, коли фактично було тимчасово безвладдя, чи влада там ледве трималася, Росія скористалась і забрала його як просто без всякого супротиву. З нами на зв'язку, я вибачаюся, з нами на зв'язку Георгій Лагвінський з кулуарів конференції, народний депутат України, віце-президент Парламентської асамблеї Ради Європи. З ним Руслан Халапов. Доброго дня, пане Георгію. Ще раз тобі вітаю тебе, Руслане. І від мене питання до пана Лагвінського. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте перспективу, прийняття цим парламентом, принаймні в цю осінню сесію, початку в першому читанні закону про корінний статус народу або початок процедури фактично змін до Конституції, голосування щодо змін до Конституції? Так, дійсно, Лариса, тут серед запрошених гостів на заході і пані Наталя Беліцер, і пані Еміне Джипар, і от поруч зі мною якраз народний депутат пан Георгій Логвинський. Пане Георгію, розкажіть, будь ласка, мені, які ваші враження від сьогоднішнього засідання Курултаю? Я вважаю, що зазначені події, які сьогодні відбуваються, саме конференція, є однією з найважливішою подією цього року. Чому? Тому що, безумовно, основна і головна мета знищення України, країни-агресора поділила в тому, щоб не захопити саме територію, а знищити державу, зробити економічні, політичні, військові проблеми, що зробить нас слабіше і знищить. Безумовно, процес деокупації почався з Криму і повинен закінчитися. Процес деокупації теж повинен почати з Криму. Відповідно,
Вони бояться кримських татар. Тому росіяни відкрили кримінальне провадження, визнали Меджліс так званою екстремістською організацією і вчиняють інші дії щодо тиску на кримських татар. І сьогодні, незважаючи на тиск, повний зал, делегатів. Тобто люди показують, що вони не бояться, вони можуть протистояти російській агресії, вони готові повернути контроль над своєю територією. І це край важливо. Тому це найважливіша зброя. І сьогодні ми бачили захід, де вони були, ці люди, як зброя були представлені, проти агресії нашої країни. Бо ми, захищаючи собі сьогодні на Донбасі кримські татари, які знаходяться на півострові строгого режиму на території Криму, вони воюють не за себе, вони воюють за Європу, за європейські цінності на кордоні України. І всі все повинні розуміти. Ще одне таке питання. Ось якраз буде розглядатися питання щодо внесення змін до Конституції, до розділу 10 щодо Автономної Республіки Крим. Які ваші прогнози? Скажіть, будь ласка. Я вважаю, що ми зобов'язані це зробити. Це очікуємо, зрозуміло, і, безумовно, той час, який ми знаходимося, край необхідно. Чи є підтримка в парламенті? Повинні її робити, щоб вона в парламенті ця підтримка була. Дякую вам, пане Георгію. Дякую і передаю вам слово, Лариса. Дякую, Руслане. Пане Геннадію, от ми почули про те, що це ми зобов'язані, нам потрібно це зробити. Знаєте, от що цікаво з приводу автономії, насправді, якщо говорити вже відверто, то ті зміни, особливий статус окупованих районів Донецької і Луганської області, той закон, який вже пролонгується вже третій раз, ну це автономія насправді. І чомусь президент і президентська фракція вмовляє українців про те, що це такий компроміс, це потрібно надати якісь розширені повноваження там деокупованому Донбасу. Але коли мова заходить про кримськотатарський народ і самовизначення, щось відбувається геть інше. Ми чуємо про те, що не на часі, народ не сприйме або депутати не проголосують. На ваш погляд, що відбувається? Ну, є проста логіка. По-перше, дійсно, про особливий статус окремих регіонів Луганської і Донецької областей чорним по білому записано в Мінських домовленостях, яким, за словами президента, альтернативи немає. Хоча я тут і не погоджуюсь. А тут є альтернатива? Тому дуже дивно, що після того, що трапилось з Кримом, що я почав, величезна трагедія, коли Україна насправді не виконала своїх зобов'язань як спільний дом для кримсько-татарського народу, який би мав захистити цей дім. Можна програти, але коли ти програєш в бою, і тебе перемагає сильніший. Коли ти здаєш територію без жодного пострілу, ну, це точно не так, як мало б трапитись. Це моє глибоке переконання, тим паче, що Донбас підтвердив. Кордон проходить не там, де його намалювали, в ОБСЄ, в ООН чи ще де, а там, де українське військо зупинило агресора. І це ми знаємо з власного досвіду, що агресора зупиняє армія, а не дипломати. Хоча й дипломати важливі, і міжнародна підтримка важлива, і економічна важлива, але лінія фронту проходить там, де наша армія зупинила агресора. Друге питання. Тобто, я думаю, що після того, як Україна не змогла захистити Крим, не змогла захистити кримських татарів, а я ж знаю, скільки кримські татари просили і про створення кримсько-татарського батальйону, і про створення, власне кажучи, спеціальних підрозділів в СБУ. На все було ні, це небезпечно, ми цього не приймемо. Господи, ви вже втратили територію. Дайте ж людям, які цим живуть, і для яких це батьківщина не тільки в сенсі такому, що ми там жили, воно було нашою частиною, а для яких це, знаєте, глибочезне столітнє коріння туди. Зробіть все, відкрийте зелені двері, допоможіть тим, кому це щодня болить, повернути в майбутньому. Що ми бачимо підготовку якихось спецпідрозділів? Уявляємо, завтра Росія починає валитись там через санкції, економіка, як холодильник переміг телевізор в Росії. Це велика біда. Ви думаєте, просто так от вони підуть з Криму по тому мосту колонами? Ні, просто створиться якась черговий Врунгель прийде в Крим і спробує там створити оплот руського міра. Тому що на сьогодні робиться, окрім якби загальної риторики? Хто може по пальцям перерахувати? Здається, нарешті телебачення намагаються туди подати, але думаю, що росіяни його дуже легко заглушать. Вони насправді не тільки глушать телебачення. Бо російська трансляція йде на територію Херсонської області і добиває там до Херсона. Прекрасно. Я часто їжджу на Донбас в силу там пов'язаності з медициною на фронті. І скрізь на лінії фронту можеш подивитися Плот ТВ, ДНР ТВ, ЛНР ТВ, і тільки з українським ТВ там вічна проблема. Цікаво, як українська армія ще воює в таких умовах, коли її просто бомбардують? Бо українській армії є глибока
відчуття, точніше українського, що це наша земля. Точно таке ж відчуття, як у кримсько-татарського народу. Тільки українським хлопцям дали в руки зброю, десь вони її взяли, і нас просто на порядки більше чисельно. А, на жаль, кримським татарам такий шанс не дали. Всі ми пам'ятаємо ті жахливі кадри, які, знаєте, як по серцю рана, коли наші виходили хлопці там захищати військові частини, ні з військовою технікою. Причому, що угрупування в Криму було найбільш боєздатним. Як повертали морських піхотинців в Свядосі, які їхали визволяти захоплений парламент. Ті, у кого це на совісті, я думаю, ще дадуть відповідь не тільки перед судом історії, а й просто перед судом цієї країни. Тому я думаю, що на сьогодні відсутність керівників держави, перших осіб на сесії Курултаю кримсько-татарського народу є непрямим свідченням, що їм нема чого сказати, дивлячись в очі цим мужнім людям, які обстоюють, як ми звикли казати, вашу і нашу свободу. І саме тому посилають заступників, це я знаю з свого досвіду, коли нема що сказати, ти шукаєш того, хто б там начебто й були присутні, начебто й щось зачитали, але видно, що це не від щирого серця. Знаєте, є вираз такий, позичати у сірка очі. От, схоже, відсутність перших осіб української влади говорить, що їм соромно подивитись в очі кримсько-татарському народу. Але тут не треба плутати український народ і українську владу, які, на жаль, поняття не збігаються. Я ще раз, як українець, тут по батькові рід з коліна в коліна Стрипілля, тобто кажу, що ми, на жаль, спільно втратили наш і ваш Крим. І ми його спільно повернемо. Просто на все свій час. Але вже сьогодні потрібно готуватися до того часу, аби він нас знову не застав зненацька, як застав 14-й рік. Знаєте, от так, насправді, так вже колись було. В 93-му році, ми пам'ятаємо, Мішковщину і спробу сепарації, це була величезна загроза. Тоді кримський парламент, він був просто геть російський, і головував там навіть представник там якісь думи. Кримський парламент обрав, по-перше, заключив якийсь військовий договір про співпрацю з Російською Федерацією, уявляєте, Крим і Російською Федерацією, і проголосував за закон про референдум. І от тоді, коли вдалося з одного боку військовою операцією придушити все це і прибрати Мешкова з Криму, він втік просто. Але була заведена по квоті, була заведена кримсько-татарська квота, і фактично люди, кримські татари, які ввійшли в парламент Криму, тоді вони дуже суттєво просто... Це було завжди український фортпост і бастіон в Криму. Звичайно, я пам'ятаю, по яким спискам обирались завжди представники кримсько-татарського народу від загальнонаціонального парламенту, від яких партій вони належали. Але там було цікаво, знаєте, у 96-му році, тобто це відбулося в 94-му, і було 13% кримських татарів, і тоді, як мені пояснював Ескандер Барієв, він тоді був ще дуже молодим хлопцем, і він розказує, що була така навіть суперечка серед кримських татарів про те, що одні говорили, що, слухайте, 13% це дуже мало, треба принаймні 30%, як було до депортації представництва мати, 30% органів влади. Хтось казав, ні, навіть і 10, 12, 13% це вже непогано, бо ми вже в політичному полі починаємо говорити про свої права. І тут Україна приймає Конституцію. Кримський парламент, оцей по більшості, каже, що ми не визнаємо Конституцію України. Тоді кримські татари виходять, ставлять оці намети, голодують там біля парламенту. Приймається за те, щоб Крим визнав Конституцію України і припинив оці сепаратистські свої рухи. Крим визнає, Конституцію читаємо, нема ніякої квоти. Слухайте, це вже наша з вами історія, це вже буквально ось. На жаль, це така, знаєте, вдячність в лапках і нерозуміння всієї серйозності цих процесів. Ми дійсно мали фантастичний історичний шанс. Ніколи в історії України такого не було, щоб зробити Крим українським і кримсько-татарським. Ви ж пам'ятаєте, були окремі приклади, як це б мало бути. Пам'ятаєте українську гімназію в Симферополі, в яку записатись було? Тобто були інструменти, не було там такого, знаєте, головою об стіну. Але насправді це була плата за дешевий російський газ, за гешефти з Кремлем, на якому наживались в Києві. Тоді було Крим ваш, Донбас там олігархічний, а ми тут будемо спільно заробляти гроші. За все, коли Коломойський сказав золоту фразу, що життя як супермаркет, тільки на виході стоїть каса і за все треба заплатити. На жаль, Україна за ці гешефти заплатила з одного боку Кримом, з іншого боку мільйонами вимушено переселених осіб
і десятками тисяч загиблих. Уж надто дорога ціна, щоб повторювати такі помилки. Скажіть, будь ласка, от якщо б ви могли фактично апелювати, ну, безумовно, не до політики, бо це не цікаво, до українського народу, от що б ви сказали, навіщо українцям кримськотатарська автономія? Господи, українці, ви стільки жили без держави, ви знаєте, наскільки важливо мати свою, ну, певну елементи державності, бо ми втратили через Голодомор мільйони людей, тому що втратили спочатку державність. І пройшовши через такий досвід, ми, звичайно, маємо розуміти, що в складі України ми маємо зробити все для того, щоб кримські татари мали, умовно кажучи, в нашому великому домі свою, ну, там, кімнату чи апартаменти. І саме це забезпечує національна, культурна і національно-територіальна автономія кримських татар. Тобто тут сам Бог велів. По-іншому ми бачимо, як трагічно закінчилося. Якщо ми хочемо їздити в Крим не по таї, а хочемо їздити до наших друзів, які нас з радістю будуть приймати, а я пам'ятаю, наскільки відрізнявся Крим, коли ти приїжджаєш в гості до кримських татарів, як додому, вони його плекали. І от в такі шикарні, можливо, готелі, але абсолютно мертві, без цієї теплоти. То ми маємо зробити все для того, щоб цей дім став їхнім. Тобто все ж таки право хазяїна землі і право тих, хто приїхав в гості, тим паче приїхав в гості часто в ті хати, де ще корови мичали, і де ще піч не остигла, коли вивозили кримські, не застигла татар. Це мають бути різні права, бо в противному разі про яку історичну справедливість ми говоримо? Росіяни наплювали на цю історичну справедливість і, на жаль, знову вкрали Крим. Сподіваюсь, цього разу ненадовго. Тому, українці, якщо ми хочемо вільну Україну, ми маємо зробити все, аби був вільний кримсько-татарський Крим в складі вільної України. Знаєте, от я згадала, коли ви говорили про цю справедливість, фактично, про таке потреба, просто необхідність України відновити історичну справедливість, яку в Криму, в тому числі стосовно кримсько-татарського народу. Я згадала, є така пісня «Козак Систем», де пісня, вона була, кліп на цю пісню знятий з кадрів фільму «Хайтарма». І там він дуже цікаво, він сказав про те, що забута козацька честь, коли і там були кадри, в тому числі і окупації Криму, коли фактично прощався один народ. І зараз, коли ми говоримо про, взагалі, для мене дивно, що ми на 5-му році війни обговорюємо ці питання. Ну, знаєте, а що не дивно, коли у нас з одного боку війна, з іншого товарообіг з Росією зростає як на дріжджах. У нас багато дуже дивних речей, які відбуваються. Що не дивно, що досі російський «Титан», який йде, до речі, і на американські «Боїнги», виробляється з українського, з Ільменського родовища йде сировина. Дуже багато речей, бо, на жаль, для когось війна, для когось трагедія, для когось материна і мародерство на цьому. Скажіть, будь ласка, з точки зору міжнародного права, от ми постійно говоримо про те, що, мовляв, дадуть автономію, не дадуть, але з точки зору міжнародного права є ж дуже чіткі визначення, що таке корінний народ. Є його ознаки. Нарешті є визнання кримсько-татарського народу навіть є визнання кримсько-корінним. Да. Оце питання автономії. А чи взагалі Україна має право зробити вигляд, що... Безумовно, бо це питання не міжнародного права, а суто конституційного устрою. Конституційний устрій буває дуже різний і немає жодного єдиного стандарту. Є кілька записаних в загальній декларації прав людини ООН, зокрема, що органи влади мають формуватися в результаті загальних, прямих, відкритих виборів. Але це не заважає створювати автономію і позитивно, знову ж таки, дискримінувати тих, хто ціле століття був дискримінований негативно. А якщо згадаємо часи царату, то і більше, ніж одне століття. Тому я думаю, що нам потрібно менше озиратися, знаєте, на рекомендації тих, хто вже забув, що таке війна. А дуже чітко сказати, як в тому фільмі, нам шашечки чи їхати. Якщо нам їхати, то нам треба робити все, зокрема і готувати силовий шлях. Для того, щоб Крим повернувся в Україну, повернувся, як я ж кажу, знаєте, в великому селі, там є от кримсько-татарський великий двір, куди ми всі з радістю будемо їздити на чебуреки, будемо їздити і пити айран. Бо насправді це велика культура, автентична культура, чудова культура. І одна за що я безумно люблю Україну, це її розмаїття. От без цього кримсько-татарського діаманту ця корона буде, знаєте, якась
весь час не повна, весь час начерблена, весь час не зовсім справжня. В світі є кілька дуже позитивних прикладів автономії. Це і Південний Тироль, це і автономія Саамі, яка охоплює фактично 4 країни. А тут ми чуємо про те, що, ну, по-перше, про унітарність, що не є зовсім. Але от питання, знаєте, чого мене цікавить? Слухайте, унітарність же дуже така штука. Ну, подобається вам називати унітарність, називайте. Велике Об'єднане Королівство є унітарною державою, де у Шотландії свій парламент і уряд, де у Ірландії свій, у Північній Ірландії свій парламент і уряд, у Вельса свій, у Англії свій. Слухайте, ми ж, знову ж таки, гратися словами можна дуже по-різному. Але світовий досвід конституційного облаштування країн дає нам фантастичний набір інструментів для того, щоб оце відчуття історичної справедливості, да й просто людської справедливості, було закарбовано в конституційних нормах. Так, а ще одне питання. А от це питання, як коли говорять, що якщо, наприклад, це призведе до того, що колись, як в Каталонії, кримські татари захочуть відокремлюватися, це взагалі, от, знаєте, це така дивна історія, тому що з одного боку я читала те, що пропонуються, які зміни пропонуються в Конституцію України, там пропонується внести, що автономія, яка є фактично реалізацією права кримсько-татарського народу на самовизначення в рамках незалежної української держави. Тобто, в принципі, в нашу Конституцію, це ж змінити Конституцію України не можна в одному якоюсь Криму. Фактично ми говоримо, що оця колізія, коли кримські татари наполягають, що вони хочуть реалізувати своє право на самовизначення в українській державі, а Україна починає розказувати... Я не бачу тут проблеми. Бачите, не було жодних... Тобто, насправді, йдеться ж... Ну, Конституція – це не закон тяжіння. Тобто, щоб вона працювала, за ним має йти людська воля виконувати приписи Конституції. Ми бачимо, де у нас загорілася. Тобто в Криму, де було дуже лояльне до Росії населення, яке жило в російському культурному просторі, більшості, це правда, і де, здається, до останніх років більше половини там висловлювали за повернення в склад в родну гавань, як казали в Росії. Те ж саме на Донбасі. Тобто я навіть готовий сказати, ну слухайте, українці, ви відокремились від Російської імперії, від Союзу. Живіть так з кримськими татарами, щоб їм було вигідно, бо ми бачимо, наскільки це півострів замкнутий на Україну. Ну, і тільки при таких жахливих стосунках, як з окупантом, вигідно відокремлюватись. В противному разі, ну, маєте автономію. Автономія може бути більше чи менше. Ми бачимо, до речі, це чудово на прикладах тієї ж унітарної Іспанії, де є Каталонія, є ще країна Басків, де ще більше автономії. Тобто і живуть, і їздять один до одного в гості, і припинився цей тероризм баский. Насправді так. Я вибачаюся, у нас на зв'язку знову Руслан Халапов, і в нього вже є новий гость, це Наріман Джилял, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу, кримсько-татарський діяч. Руслан, ти чуєш нас? Так, так. Так, у нас питання до пана Нарімана. Скажіть, будь ласка, ми хотілося б дізнатися, чи буде рішення цієї конференції Курултаю легітимним, враховуючи, що немає кворуму, і по-друге, чи вдасться отримати підтримку рішень, які будуть прийняті на конференції від тих, хто не зміг виїхати з Криму? Так, пані Лариса. Якраз ви правильно згадали, тут на засіданні Курултаю багато членів, делегатів Курултаю з окупованого Криму, зокрема пан Наріман Джилял. Наріман Бей, скажіть, будь ласка, ось таке питання. Оскільки недостатньо делегатів зібралося для кворуму, чи буде легітимним рішення якесь по цій конференції? Звичайно, ми, як учасники цієї конференції, не будемо в жодному разі, я впевнений, перебирати повноваження повноцінної сесії Курултаю кримсько-татарського народу. Але, зокрема, ми повинні сьогодні вирішити питання, як нам приймати такі рішення, коли делегати з об'єктивних і суб'єктивних обставин не можуть зібратися в одному залі. Тобто ми будемо шукати сьогодні відповідь, зокрема, і на це питання. Головна наша ціль – зібратися, вона виконана. Інша наша ціль – досягти консенсусу щодо питання пролонгації чи повноважень Курултаю фактично має консенсус. І я знаю, що і тих делегатів, які не прибули фізично сюди, але вони
готові підтримати цей консенсус в інший спосіб. От в який спосіб, щоб ми не порушували положення про діяльність Курултаю, ми сьогодні, зокрема, і повинні знайти і використати в майбутньому. Дякую. Подякую пану Джелялу. І делегати Курултаю збираються зараз на чергове засідання. І я передаю вам слово, пані Лариса. Добре, дякую, Руслане. Дякуємо, пане Нарімане Джелялу, заступнику Меджлісу кримськотатарського народу. Вже починається зараз сесія, і вона буде проходити за зачиненими дверима, безумовно. Рішення, я сподіваюся, що ми ще протягом нашого марафону ми отримаємо певні рішення і зможемо обговорити вже більш детально те, що визначать делегати. А я повертаюся до пана Друзенка. В нас в студії Геннадій Друзенко, правник-міжнародник, і ми обговорюємо питання автономії і взагалі української політики по окупованому Криму. Знаєте, я от послухав, яка чудова українська мова. Це знову ж таки аванс в те, що кримські татари хочуть жити в українській державі, готові жити, готові робити кроки назустріч. Хто зняв найкращий фільм про ту війну на Донбасі на сьогодні? Хто зняв «Кіборгів»? Це значить, що це через серце перепускається, і доля України є долею тих, бо без любові до цієї землі ти таке кіно не знімеш, бо воно настільки тонко вловлює всі ці мотиви українські, внутрішні дилеми, важкі рішення, от розділеність якусь. Тому я думаю, що це дуже гарний знак. Не треба шукати кішку, чорну кішку в темній кімнаті, там, де її немає. Цими словами подякуємо нашому гостю Геннадію Друзенка, юристу, фахівцю з міжнародного права, правнику-міжнароднику за таку докладну бесіду. І я хотіла би, це дуже хороші слова, не треба шукати чорної кімнати, чорну кішку в чорній кімнаті, особливо коли її там нема. Оце дуже хороший такий заклик до українських можновладців, що нарешті прийміть ці рішення. А ми мусимо з вами попрощатися. Ненадовго, буквально зробити перерву, тому не виключайтеся, бо сьогодні ми продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається на конференції Курултаю кримськотатарського народу. З вами в студії була Лариса Волошина, і не перемикайтесь.